Так приємно почути від режисера 30 секунд. Увага! Побачите, як біжать оператори до камер. І розуміти, що... Ну, що ти можеш сьогодні розказати цікавого, нового нашому глядачу, якого доброго ранку треба сказати, і не більше. Оскільки всі в нас зараз, як і ми, розумні, всі все знають. Так, всі все бачили. Ні на що не можуть вплинути, всі всіх критикують, всі розуміють, що живемо в великому отворі. Я знаю, що але водночас зробити. Люблять цей отвір і хочуть в ньому залишатися. Всі, хто не хоче залишатися, там на 90% вже виїхали. Але все одно, сьогодні буде цікаво. Буде без пафоса кажу, оскільки тема надцікава. Як вижити без грошей? Панове. Абсолютно. От без грошей. Ні, ми будемо згадувати людей, які частково там мали ці гроші, але частково, я підкреслюю. Але ж в історії є люди, навіть наші сучасники, вони з нами сьогодні будуть на скайп-зв'язку, які живуть абсолютно не використовуючи гроші. Використовують свої вміння. От ви скажете знову, до чого вони нас готують? Вони війшли в змову... На кого роботаєте ви? Да, змову з Кабміном і кажуть нам, що за 1000 ще можна буде вижити. Ні. Ми реально, я коли готувався до цієї програми, точніше, читав ту інформацію, яку мені готували, так. Я зрозумів, що є цікаві речі, панове. Я зразу заліз в свій холодильник. І почав дивитися, що там лежить, ну, наприклад, 2 тижні чи 3 тижні. А ти ж тобі тижні. Нічого не поклав? Тобі каже те, що закрий Валєра. Та ні, те, що там нема давно. Я просто подивився в цей холодильник і зрозумів, що там є декілька товарів, які треба давно вже викинути. А я їх купую постійно, і постійно я не їм. Жиру бішу. Тобто витрачаєш гроші? А якщо ти згадала про те, що... То все дуже просто. 10-й раз кажеш, якщо приїжджає в гості, не привозьте оці копчені, знаєш, там, карбонати курячі. То, що це, по-перше, воно низькоякісне, добре. Привозить. Врешті-решт, знаєш, що з ними відбувається? Переварює їх другий раз. І врешті-решт не їсть. Вона знає, що я таке не їм, і врешті-решт викидається просто. А викидається десь 120-130 гривень. Замисліться на секундочку. От подивіться зараз свій холодильничок. У нас, до речі, нічого тут зайвого немає. Давно там вже нічого зайвого немає, тільки тому, що ми затягнули пояси за тією програмою, яку Яценюк. Ми навіть випередили цю програму. Ми затягнули її раніше, ніж говорив уряд, ніж казав президент. Так, ще в вересні місяці, тому ми якось до цього вже більш звикли. Коротше кажучи, порад буде багато. Якщо у вас будуть якісь поради, ну, насамперед ставимо вам питання. Чи можна вижити без грошей? Абсолютно. Свого часу українці вже проходили це пострадянські часи. І хто швидко зорієнтувався, хто перейшов на сільське господарство, так? Хто переїхав до села, їм стало легше. Це стосується чого? Саме харчування мається на увазі. Правильно, тому що ти сам можеш вирішувати. Абсолютно вірно. Але ж до цього потрібно ще згадати, що наші предки жили Валєрка, можна було равлика якогось знайти або ну, мушлю. І тобі принести, а ти мені, наприклад, дав би соболя. Ну, тобто, і, щоб... натуральний обмін. Так, натуральний обмін. І досі, які, до речі, використовуються. Панове, коротше, у нас буде, ми думаємо, що буде цікаво. Цікаво завдяки вашим порадам. Як ви виживаєте, коли маєте обмаль грошей? Ну, от нам часто люди пишуть, а ми живемо на 1000 гривень, да? А ми живемо там на 2000 гривень, хтось на 500 гривень. Будь ласка, ваші поради. І дайте відповідь на питання, чи можна вижити без грошей. От в сучасних умовах. Сьогодні на скайп-зв'язку ми будемо спілкуватися з людиною, яка живе в одному з найдорожчих готелів Шанхая. Живе він, чесно кажучи, ну, без грошей. Тобто, чи абсолютно. Але у нього є традиція. Він, звісно, що за це платить дечим, що, чим його нагородила талант і, можливо, гени тата і мами. Але реально те, що він може дозволити майже все у цьому місці і поїхати, куди він захоче, і тільки тому, що в нього є цей талант. Ну, йому він дає... не аферист. Ну, йому, наприклад, дають гроші. Йому можуть дати гроші, але вони йому не потрібні. Я хочу сказати, що я вже користувалася його послугами. Заплатила я йому... Не скажу, а ні, скажу, чи яблуками і апельсинами. І чесно, був щасливий. У мене, до речі, залишився від нього ще й подарунок. На жаль, я його не змогла принести тільки тому, що забула. Дівоча пам'ять моя була забита повністю доктором РНБО. За що ж Крапівіна заплатила яблуками цій людині, яка живе в отелі Шанхай і не користується взагалі грошима? Віталік, не смійся, ви дізнаєтесь. Але скайп-зв'язком у нас буде ця людина. Не... І ще у нас буде така цікава людина, з якою ти сказала про свою, я повідомлю. Вам.
Є такий хлопець, 4 роки тому під час паралельного світу я з ним познайомився, Андрій Гарвазюк, власник корпорації «Щастя». Ви не повірите, він сам заснував цю корпорацію і сам пройшов всі етапи, про які розказує. Чи можна вижити без грошей, да? Він експериментував багато, можливо, його поради вам стануться в пригоді. І, звичайно, в першій студії Павло Михайліді, президент Асоціації кризових менеджерів України. Для мене кризовий менеджер – це той, хто створює кризу. Хоча, напевно, антикриз, хоча розберемося. Слухайте, так я не зрозуміла, це що у нас. Зараз у верхівці влади всі ті, хто приносять із собою кризу. А це ж дуже зручно. Ти... А Валерія Гонтарева, так в неї тепер не лірка облігація, вона лірка кризис. Дивися, тут все дуже просто. Вони говорять про те, що криза, так. І потім нібито її долають. Або кризи немає, але вони її, підсилюють, каже, катастрофічна ситуація, щоб в кінці року показати, от бачите, уряд впорався. Він стояв, ні, він вчора в своєму президії Арсеній Яценюк підняв отак палець. І отак він робив. Да? А кого він вчив? А Бориславу Березу він вчив, щоб не бурів пацанчик. Вчора дійшло до того, що Борислав Береза взяв слово. Це правосік. Так. І вчора він почав бузити на Арсенія Петровича. Арсеній Петрович в свою чергу теж сказав, і він говорив, не треба працювати на уряд Москви, не треба бути пособником в Москві. Це Яценюк каже. Ні, це Борислав Береза. Що Яценюк? Він своїми, каже, реформами, на кого працюєте? Питає Борислав Береза. Ну, Арсеній Петрович підняв вже свій пальчик і каже, це ми ще знаємо. А знаєш, про що йшлося? Арсеній Петрович, до речі, коментарів не дав. Знаєш, про що йшлося? Що? Про ігорний бізнес. Уряд запропонував легалізувати. Він же ж був заборонений. Бо 2 мільярди може потрапити в державний бюджет, а так не потрапляє. Ну, це він сказав 2 мільярди. Насправді, набагато більше. Ви пам'ятаєте, як страждали ваші рідні, близькі, наскільки ви лишались? Скільки виносилось цього? І тепер питання в тому, що Береза громив оці незаконні гральні заклади. І тепер він приходить на Кабмін, а там Яценюк каже, все відновити. Давайте відновимо. В прем'єр-палаці давайте зробимо ліцензію для казино вартістю 1 мільярд гривень. О, так, нехай приносять. Від всіх інших казино. Давайте зробимо, без питань. Це не такі великі гроші для них зараз. Але обідно, було більше всіх Арсену Авакову. Тому що він тиждень тому оголосив війну гральним... казино і гральним закладом. А може ж це війна так в одну руку? І тому Арсеній Петрович зрозумів, що ця яблунька, яка дає не тільки гнилі яблучка, ну, гнилі можна віддавати в бік, а собі забирати хороші. Ну, а зараз я хочу вам продемонструвати те, що не вдалося вчора доктору не зло, а доктору РНБО. Так можна вже, і пастор він же і, як звати цього мужчину, ти пам'ятаєш? Олександр Турчинов. Так, Олександр Турчинов, віднині для мене доктор РНБО. Вчора не вдалося розширити йому свої повноваження, не проголосували двічі у Верховній Раді. За це регіонали, екс-регіонали, аплодували і самопомочі. Розширити повноваження так. Секретаря РНБО. Не секретаря, а конкретно РНБО. Тому що РНБО і голови відповідно. А що справа в тому, що хотілося конкретно доктору РНБО? Хотілося йому, щоб повноваження настільки розширились, щоб він міг використовувати свої повноваження, наприклад, навіть коли буде інформаційна небезпека нашій країні. Військова небезпека, ще і дуже велика купа економічна небезпека. Ну, тобто на них покладалося б дуже багато. Можна додати? Так. Антикорупційне бюро, про яке говорять, що це буде панацея від всіх хвороб, так, від хворобці. Голова РНБО, РНБО теж мали за цими повноваженнями, за які не проголосували, контролюватися. Розумієте? Створюється така додаткова друга влада. За часів Ющенка таке, здається. Так, але в мене питання, що яких вам ще, вибачте, повноважень, пан доктор РНБО, не вистачає для того, щоб уже забезпечити національну безпеку навіть без ось цих додаткових повноважень. Будь ласка, дійте. Але я з'ясувала, Валера, що відбувається після того, як все ж таки рішення прийнялося, як би поводив себе доктор РНБО. Угу. Ну, ось, подивіться, будь ласка, приблизно така реакція відбувається, коли якби проголосували за цей законопроект. Будь ласка. Але
але не вдалося, і слава Богу. Хоча, знову ж, сказали, що треба внести... Що? Не вдалося. Ну, оце, до речі, оця реакція, Валерочка, це відбувається кожен раз, коли приймають законопроект не на користь народу, а на користь якогось мільйонера або іще когось. Або групи мільйонерів. Ну, або групи. Можна я скажу, Юлечка? Ти знаєш, а я тішуся з того, що відбулося вчора в парламенті. Тішуся чим? Що під диктовку знайшлися депутати і навіть коаліція, да, там щось риги аплодували, але насправді це аплодисменти на користь цій коаліції. Тому що я поясню, от якби вони як вівці проголосували всі за те, за те, за те, то була не демократична коаліція і нічого гарного країні вона б не віщувала. Це був би баранізм часів Януковича, часів Кучми, нікому він не потрібний. Насправді от саме таким чином депутати навчать одне одного виконувати те, що вони обіцяли. Принаймні, є на таке сподівання. Але що найцікавіше, слово після цього взяв пан Шухевич і сказав, що це національний переворот про те, що не проголосували. Але мені сподобався коментар нашої Галі Плачинди, якщо ти пам'ятаєш, вона працювала дуже на каналі ТВА. Що вона сказала? Дописуйтесь до її сторінки. Що якби батько Шухевича знав, що він потрапив до олімпійської збірни пана Ляшка, то він би теж не дуже порадувався. Ну, Галя у нас. Читайте коментарі Галі Плачинди. Панове, все ж таки, повертаємось до нашого питання, до нашої сьогоднішньої теми. Чи можна вижити без грошей? Ми зараз не іронізуємо, ми вам серйозно кажемо. Оскільки інформації в нас багато, ваша думка з цього приводу. На який мінімум можна вижити? Що у вас залишається після того, як ви сплатили всі комунальні своїх офіційних і неофіційних доходів? Ну що, в такому випадку я просто пропоную повернутися до 90-х років, я пам'ятаю. Коли мамі, моїй вчительці молодших класів і заступнику директора з виховної роботи платили макаронами. Привозили, ну, всі це пережили так, люди старшого мішки, віку. Муки. Я пам'ятаю ще м'ясорубку Ельви, яка не працювала в нас жодного разу, а вже і не працює взагалі. От дивися, є відповідь на це питання питанням. Ніколай з Краматорська, нас постійний дописувач пише. Доброе утро, а що ви маєте в виду без денег? Повний ноль? Абсолютно. Ілі кар? Дядя Коля, тут ми повідомляємо. Або взагалі без грошей, використовуючи лише свої якісь вміння, так. Або використовуючи якийсь мінімум. Будь ласка, якщо хтось проводив подібні експерименти, чи досі вже багато років знаходиться подібним... Дніпропетровську, я вам хочу сказати, є дуже цікава послуга і дуже цікавий сайт, він називається «Банка часу» або «Банка времени». Там ти можеш запропонувати свої послуги. Ну от, наприклад, що вміє робити Валерій Сараула? Добре, ну давай, кажи. Що я вмію тільки робити? Так, кричати і так, це не підходить. Що? Так, подожди, как это кричать не підходить? Не підходить. А хто вміє кричати добре? Так, ти добре. Знаєш, не один. Значить, от дивіться, Валерій Сараула заходить на сайт «Банка времени», вписує «Вмію добре кричати». Ну, вмію ставити мені розетки. Мені потрібно догляд за дитиною, потрібна нянька на годину. Все, ти шукаєш в пропозиціях, що людині потрібно, щоб ти на неї накричав. А відповідно тобі потрібно, щоб вона понянчила і Варвару, і Глеба, правильно? І все, і таким чином відбувається обмін послугами. Три пропозиції можеш писати зараз будь на ласка, сайт. Поставити, поміняти розетки, ми обов'язково. Люстру, так. Зробити масаж, гарно покричати, доглянути за дитиною. Це вже три. Це я казав, ну чотири послуги від мене. Чотири послуги. І чотири послуги. Так, сьогодні ми обов'язково зайдемо на цей сайт і впишемо послуги від Валерія Михайловича Сараули. Тільки так до нього звертайтесь, коли будете щось пропонувати. Ну тепер поїхали, панове. От товари, від чого варто відмовитися в першу чергу? Ну насправді от в нашій родині ми вирішили, що не варто відмовлятися від товарів для дітей, але від них варто відмовитися. Це насамперед йдеться про памперси. Так? Так. Про памперси, про ходунки. Про ходунки? Ходунки. Ходунки – це ой, можна, ну, жінки. Абсолютно спокійно можна ці ходунки зробити самостійно. Кріслечко для годування, яке коштує дурні гроші. Ну, насамперед, тут памперси. Зараз для маленької Варвари коробка памперсів, я ж кажу, коштує середня ціна. Я беру 90 гривень. Ну, а так мінімум 130. Це 27 штук, Юль, 27 штук. Їх на місяць, бо гатить вона нормально, слава Богу. І тут потрібно багато памперсів. І тут в батька. Але ж, наші бабушки, дідусі, тітоньки, і ми виросли без цих памперсів. І що, нормально, все ж працює в тебе. У мене теж... У мене теж все працює. І добре, так, повертаючись до того, від чого ще можна відмовити. Звісно, що жінки, це брендовий одяг. Вибачте, але потрібно від нього відмовлятися. До речі, я вам розкажу, від чого відмовляються мільйонери в час кризи.
коханки, вам в цьому році не пощастить з новорічними подарунками. Що іще можна? Платне, кабельне або супутникове ТБ? Ну, чесно, то в інтернеті є дуже багато телевізійних каналів. Онлайн їх можна подивитися спокійно, і для цього не потрібно поповнювати кармани Геннадія Кернеса. Давай продовжимо тільки пізніше, за нашими спостереженнями, від чого варто відмовитися в першу чергу. А ми зараз запрошуємо людину в цю студію, яка є президентом Асоціації кризових менеджерів України. Це Павло Михайліді. І в нього запитаємо, чи можна в Україні вижити від без грошей. Від чого він вже відмовився? Доброго ранку. Цікаво. Це гарний знак, бо ви пройшли вперше за 2 тижні отут. Рідко. Павло, скажіть, буває. Будь ласка, чи, на вашу думку, можна вижити без грошей в даний момент? Чи який мінімум можна використовувати для того, щоб вижити в Україні зараз? Чи це абсурдне запитання? Ви готові відмовитися від грошей і прожити хоча б 2 дні? Я давно в такому режимі живу, по большому счету. 2 дня – це не проблема. Но, учитывая, что кризис планируется затяжной, нам необходимо готовиться так планово, чтобы вот это все время прожить с минимальными затратами. То есть... С минимальными витратами? Да. Так? А как вам вдається 2 дні без грошей взагалі вижити? Але ж перед цим, погодьтеся, ви затарилися в супермаркеті так, що можна і 3 дні прожити. У мене спеціальна дієта, поэтому я как привык. Да. И кризис для нас – это привычное дело. Мы, по большому счету, давно живем в условиях кризису, ви ж знаєте. Так. Невже сонцеїд? Невже? Дивитись на сонце, а коли хмарити, чим харчуєте? Гречнева каша, ріс. Саме здорові продукти. Серйозно. Тобто мінімум, абсолютно. Так, на чому потрібно економити? Від чого варто зараз відмовитись кожному українцю, який звик уже до ізобілія? Ну, учитывая того, що бюджет планується такий у нас скучний, якщо так говориться, да? Поэтому необходимо планувати свій сімейний бюджет із, без, наверное, культурно-масових мероприятий. Ну, це перше, наверное, то, що... Ну, да. Тобто без дорогих культурно-масових заходів, які не безкоштовні. Ну, без того, що можна обойтись. Угу. Походи в кіно. Так. К сожалению, кінотеатри пострадають, боулинги. Вот. Ну, не масово. Конечно, у них постоянные клиенты есть, и те люди, которые имеют определенные запасы и какой-то стабильный доход, невзирая на кризис, в любом случае будут ходить. Так, але це для тих людей, які собі це дозволяють, правильно? Але якщо люди навіть цього не можуть собі дозволити, я говорю конкретно про там продуктову якусь корзину, від чого потрібно відмовлятися? Тому що імпортні товари з кожним днем дорожчають все більше і більше. Ну, я б не говорила геополітики, імпортні товари чи наші, звісно, треба підтримувати отечественного товаропроизводителя. Но, учитывая, как бы, на сегодняшний день пока качество товаров, продуктов, которые у нас выпускаются. Ну, желательно, конечно, изначально. Я вообще за здоровый образ жизни. И поэтому... Давно уже? Давно, давно. Лет 8, как передумал. І стало менше витрачати. Я похудів. О, панове, ну дивіться, здоровий спосіб життя – це теж один з моментів, який допоможе людині вижити з мінімумом грошей. Так, ну, дивіться. Але вчора в студії в нас був економіст, саме пан Кухар, він говорив про те, що потрібно вимагати зараз від свого начальства індексації або переіндексації своєї заробітної плати і, можливо, частково отримувати її в валюті. Це чи прив'язувати до валюти? На вашу думку, наскільки це реально? Ну, вспоминаю, були гадали, 10-15 назад, когда, ну, 90-х, мы в любом случае все как-то придерживались к эквиваленту. Даже цены, помните, у нас газета да. «Эквивалент». Мне кажется, что это сейчас вернется. Вернется и потихонечку возвращается, то есть в определенном местах. Хотя я смотрю, не везде цены проиндексировали, и кто-то на этом теряет. Кто-то на это выиграл, кто-то теряет. Но важно сейчас государству, властям провести такую политику, чтобы соблюсти определенный баланс, и чтобы не было больших стрессов в экономике и не влияло и на бюджет семей. Потому что где-то мы видим, кто-то придерживается четко курса доллара, и, соответственно, цены уже вырастают сильно. И где-то они, наверное, теряют из-за того, что не могут продать этот товар, безусловно. А там, где люди не проиндексировали стоимость своих товаров, услуг, безусловно, они уже теряют, потому что завтра они уже будут покупать сырье по новым ценам. Ну, взагалі, якщо про товари, там, товарні відносини, остання надія нашої економіки – це малий і середній бізнес. Завжди про це говорять, малий і середній бізнес. Завжди на нього тягар весь покладається. От ви спілкуєтеся з підприємцями, великими, середніми, малими. Як їм вижити в цих умовах? Чи взагалі нас очікує те, що тисячі компаній закриються? Безусловно, будет какой-то стресс для экономики, будет стресс для малого и среднего бизнеса. Мы уже видим тенденцию в этом году по сокращению бизнеса. Сокращаются не только рабочие места, но и бизнес уходит. Кто-то уходит с бизнеса, где-то хочет трудоустроиться. Это естественный элемент, это естественное свойство, то есть и функции экономики, то есть рыночной экономики, по крайней мере. И поэтому будет такое. Где-то будут создаваться новые рабочие места, потому что в условиях кризиса, когда происходят какие-то проблемы,
определенные изменения, что создается что-то новое. И более предприимчивые, те, кто владеет информацией, более идут на риск, они реализуют себя и довольно таки успешно. Тож, можливо, потрібно застосувати ту програму, яку дали можливість використовувати на території Грузії, коли позбавили, чи Польщі, вибачте, коли позбавили від оподаткування малий і середній бізнес. Это давно надо было сделать. Это априори, то есть, и, соответственно, административное налогообложение. Добре, тоді ваші варіанти, чому не роблять це зараз? Враховуючи те, що зараз потрібно буде платити мінімальні пенсії, мінімальні заробітні плати, все одно бюджетників у нас дуже багато. Ви знаєте, сьогодні тяжело, ну, так от взяти в один день все сразу зробити, то, що треба було зробити за 20 років. Це раз. Во-вторых, ну, тут хто спішить, людей смішить, і в спешке порой можуть произойти те реформы, которые только навредят. А есть еще хороший выстрел. Я не знаю, что такое рано, я знаю, что такое поздно. Лучше поздно, чем никогда. Сказал доктор, мы все знаем. И, конечно, я сожалею, как гражданин своей страны, как лидер Союза кризис-менеджеров Украины, то, что мы были, наверное, недостаточно настойчивыми, когда в 2008 году, первый раз, когда кризис, и, вы знаете, многие граждане пострадали, попали они, то есть, ну, в этот, вовлекли их в экономический оборот, и у нас не было подушки для граждан, которые брали кредиты. И они пострадали от того, что курс изменился, от того, что экономика поменялась, от того, что сократились доходы. И очень много, вы знаете, были и летальных исходов. И да, и печально людей выселяли. Вот это плохо. А почему у нас мы были не готовы в 2008 году, а сейчас тем более не готовы? Потому что в таких условиях, когда происходит экономический кризис, взлет и падение, необходима системная защита для граждан в том числе. У нас есть для предприятий, но хотя она относительная, есть для банков. Банки могут банкротиться. Предприятия могут банкротиться. Почему физлица не могут у нас банкротиться? Не могут банкротиться физлица. Только субъекты хозяйственной деятельности. Только великими объемами. Да. И получается, есть страны, развитые страны, где эта система давно работает, где для граждан есть такая подушка, как пойти на банкротство. Например, какие это страны для того, чтобы узнать? Это Германия, это Америка, это развитые страны. Тобто тебе визнают банкротом, и что? И что? И все, то есть, по большому счету... Тебе забирают все твое майно? Определенное. Закон должен гарантировать. Ну, минимум. Обручальное кольцо. Ну, извините меня, да? Есть какие-то определенные требования в каких-то странах по квадратным метрам. То есть, если у тебя жилье было, то есть, в любом случае продается и какой-то минимум обеспечивается. Нельзя вот так, у нас же тем более социальное государство, просто вот продать, и человек на улице оказывается. Без поддержки совершенно. Это определенные вопросы, которые, ну, защищают людей. И кроме всего прочего, с реструктуризацией задолженности списывается основной долг. И у человека, по крайней мере, живет более-менее морально в том качестве, с точки зрения, что у него нет тягаря, и он стремится развиваться. Можно я вас запитаю? У меня есть знакомая, которая платит 2500 долларов в месяц. 25 лет ей еще платить за квартиру, нашу Тароставель. Вы уявляете, когда она брала, это все было нормально. Я ей кажу, можливо, тебе варто це відмовитися від цього, віддати своє майно и жить на ті гроші, які ти маєш, винаймаєш, відкладаєш, але все одно відмовитись від цього и не носити цей тягар. Я просто це пройшов свого часу. Она там может, конечно, но а где правда? Ведь она же заплатила определенную сумму. Ну, заплатила и жила там, отримувала задоволення. Ну, Михайло, добре, питання, Павло, вибачте, у мене можна питати? У мене питання ще одне. Якщо у цьому випадку, зараз дуже багато звинувачень про валютні кредити, для того, що, тому що НБУ не забезпечив стабільний курс. Але все ж таки, на кому вина насправді? Коли людина бере по 5 доларів, коли брала кредит, а зараз віддає майже по 20. Все ж таки, вина на кому? Рівноцінно на кому її можна розповісти? Я хочу сказать, что относительно вина на нас всех, потому что мы не смогли реализовать все вместе, как власть предыдущая, сколько бы ее ни было и какая бы она ни была, так и граждане, как гражданское общество, которое не смогло обеспечить давление на эту власть и избрать ту власть, которая бы обеспечила бы действительно те необходимые реформы, которые давно необходимы нашей стране. Это как по большому счету. Вот. И отсюда, ну, все вытекает, потому что мы смотрим за регулированное законодательство, отсутствие необходимых документов, которые бы помогали бы нам развиваться и в условиях кризиса находить определенные подушки. Ну, здесь долго можно дивіться, є у людей просто хибна думка про те, коли у нас стабільною виплачують заробітну платню, то насправді все добре. І з економікою все добре. А з'ясувалося, що було погано у нас і попередні 4 роки, і попередні 8 років. А зараз виходить, що покладається виключно вся там відповідальність тільки на тих, хто зараз взявся до роботи.
Ну, сегодня тоже ответственность у тех людей, которые взялись за эту работу, потому что они понимали, и как говорили правительство Камикадзе, все говорили. Но это ответственность. Ответственность вдвойная, потому что это не тот период, когда стабильная страна развивается, да, когда можно планировать что-то там, по регламентам принимать документы. Безусловно, сегодня надо работать в два раза быстрее, в два раза сплоченнее и ответственнее. Тобто в Верховній Раді перерв менше має бути. Должно бути. Друзі, і у нас буде невеличка перерва, а потім Андрій Гервазюк, власник корпорації «Щастя». Дивно, як він може виживати на мінімум. І Павло Михайліді, президент Асоціації кризових менеджерів України, був в студії. Ну, бажаємо вам не жити на 1000 гривень, тисніть на 500 на них, гривень. Тисніть. Всім бажаємо жити на мільйон. Спасибо. Дякую вам. І вам теж. В цій студії людина, яка свого часу пропагувала життя без матеріальних благ. Чи не знаю, чи відмовилася вона від них, чи не відмовилася, але ми будемо спілкуватися з ним скайп-зв'язком. Він мешкає у Львові, звати його Андрій Гервазюк, власник корпорації «Щастя». Панове, чи складеться у вас враження про цю людину, що це щаслива людина, завдяки чому вона цього досягла, і чи дійсно можна жити без матеріальних благ? Панове, ну а вам ми ставимо сьогодні одне питання. Чи можна вижити без грошей? Чи на яку мінімальну суму грошей можна вижити? Ваші експерименти, будь ласка, і нам надходять смс-повідомлення. Це такий обмін порадами в період затягування. Ну, поки що і обмін, ну, є частково обмін порадами, а частково питання це як? Як без грошей? Ну, дивіться, от якщо я своїй дружині скажу, я казав, що в дитячих товарах у нас актуальна ця тема відмовитися від памперсів, так, наприклад, так? Якщо я своїй дружині скажу, давай відмовимося від памперсів, вона скаже, та ти що? Ну, зараз жінки стали трошки баловані в цьому напрямку. Юль, а що не так? Ну так, ми балуємо. Ні, ну а що, не так? Ні, ну і це ж, вибачте, реклама нам сказала, Віті, ти цього достойна. Ну, розумієш, добре, тут не будемо говорити, в кріпацькі часи ще можна повертатися, чим там пілінали, мотали. Ну так, зрозуміло, що все це бізнес. Ну, домашнє начиння. Отут дуже важливо. Ми себе, домашнє начиння. Кожен з нас на Новий рік накуповує всякої дріботені, потрібної і непотрібної. Але згадайте, скільки скисне з цього всього. Абсолютно вірно. Є речі, які абсолютно нам не потрібні. Ця побутова техніка, просто, ну, вона не потрібна. Ні, вона, ну, не є працює. Ось така візималка у нас стоїть. Купили ми її, дуже дружина хотіла. У нас стоїть. Користуємося на рік, ну, 5-10 разів нею, максимум, і все. Домашній засіб для чищення срібла. Ну, срібло то таке вже, знаєте. За не всіх і срібло є, ти маєш що чистити. Але щодо побутової хімії, оце вірний привід. Обмеження. Ми з мамою перейшли на дитячі порошки. Вони і дешеві от українського виробництва, і дуже хороші за якістю, чесно. Засоби від накипу. Звичайно, але ціна, їх можна взяти, звичайно, 2 ложки солі. Накип в будь-яких там, в чайниках, де завгодно. Соліки. 2 ложки солі. Кислота. Ложку уксусної кислоти, уксусу. І все, і перемішати це до пасти, і додати, залишити на півгодинки. І все нормально, тобі ніякі засоби. Засіб для очищення труб, чим можна замінити? Ой, не знаю, тим же самим, мабуть. Содою. Содою? Береш, так, береш, купуючи, зливаєте вливний отвір. Я один раз пробував, правда, один раз. Ну, не плутати з дріжджами. Це ж важливо. Угу. Так, ну, якщо жінки, повертаючись до того, що ми розбалувані, то, ну, чесно кажучи, Валерій Михайлович Девчому правий. От якби, от де була б, скажіть, Хелена Рубінштейн, якби не ми? Це ж ми робимо їм великі статки, коли скуповуємо. Отут, щоб помазати, отут, щоб помазати. До речі, дівчата, відкрию вам маленький секрет. Крем, склад крему для обличчя і для повік не відрізняється абсолютно. Тобто, реально, там перевірили вже науковці, вони спеціально для цього дослідили. І кажуть, абсолютно нічим не відрізняється, тільки оці 20 міліграмів для ваших повік, щоб вони були прекрасними, відкривалися набагато краще. Коштує набагато дорожче, ніж оця бляшанка 50 мл. А хто бачив, як виглядають іони срібла? Це дуже прикольно. Іони срібла, які нам пари. А ми ж йдемо на ці іони срібла. Що іще? Антицелюлітний крем, яким ви мажете свої цідниці. Ну, це, вибачте... Ну, це не таке нагальне, розумієш? Це та ми купуємо! Купуємо, ну, і все, хоч ти трісне, гелі для душа купуємо, ну, без... набагато правильно, дорожчі, добре, тільки для того, щоб, бо пахне воно набагато краще. Добре, я погоджуюсь. Ну, куріння. Тобто ти пропонуєш їх замінити натуральними якимись інгредієнтами. Оливковою олією, оливковою олією, чи зварити щось самому. З аромамаслом можна додати. Що Але іще? Його десь треба взяти, за якісь гроші купити це оливкову олію, цю соду, про яку я розповідав. Це заміщувати. Добре, сигарети. Від них можна відмовитися? Можна. Реально можна. Тим паче, потрібно. Що... Он Джо Кокер, панове.
серед наших глядачів є пальці. Джо Кокер. Офіційна версія, легені, що помер там від чогось там, але насправді страждав на рак легенів. Спричинений... Так. Що ще? Скраби для тіла. Від них теж, дівчата, можна реально відмовитися. Каву п'єте мелену, от тобі і скраб залишається на дні чашки. Що ще? Ну, дієтичні пігулки, які там начебто допомагають перероблювати все. Ну, це вже, Юлічка, я от зараз говорю в тому, що в контексті це ті речі, без яких в принципі можна жити. Понимаєш? Це те, на чому можна заощадити. Жінці можна вжити можна без жити цього. На цьому жінці. Без цього жінці. Жінці від цього, от дивіться, без цього СМС Фейсбук. Ми питаємо вас. Чи можна вижити без грошей? І на яку там суму можна вижити? Ваші приклади, чим ви замінили грошові відносини? От дивіться. Займайтесь коханням і забудете про гроші і жратву. А сили будуть на кохання? Вибачте, засоби контрацепції теж дорогі. Ви пропонуєте послуги такі, замінити, надавати. О, так слухайте, цим вже давно займається. Древня професія, її ніхто не відміняв. Хоча там не товарообмін, а... Ні, от пишуть, не відказуйтесь від простого чоловічого достоинства. Немедленно відкажіться від безсовісності, безответственності. Гнать в шею всю сволочь, бывшую власти хоть 5 минут за 23 года независимости. На Бога надейся, а сам не плашай. Грех на такой землі жебракувати. Вадим написав, видиш, на такій землі гріх жебракувати. Правильно. Гральний бізнес все одно діє, тому легалайз зараз доречний. Досить мавпувати рашку. Гральний бізнес діє. Просто ви ж розумієте, під кого це робиться. Якраз під турашкою говорили, що гральний бізнес в Україні переважно легалізований, контролюється російськими компаніями. Ну, так само, як і лотереї, на які замахнувся і відкрив свого рота пан Княжицький. Абсолютно вірно. В Біблії сказано, не заботьтесь о завтрашнім дні, ібо даже малої птічки дана одежда і їда. Юль. А ми не соблюдаємо Ми ж не птички, в нас немає пір'ячка, щоб прикритися. А ми не соблюдаємо заповіді і слабої віри, пустились в осужденні. Не допускає много чудес в свою жизнь із-за сліпоти душевної. Що і хто нам мішає, Цвєта? Хто-то мішає. Дітей теж посадити на дієту. А зачем їм кушати? Пусть берегуть фігуру з дитинства. Це, правильно. Мабуть, іронізують. Проживу. Можна ли прожити без грошей? От Ніколай з Краматорська першим написав. Проживу. Я все роблю сам і по дому, і в огороді. Овочі, і фрукти свої. Много тяжело морально. Соблазн большой. А если полки будут пусты, может и проживем, но недолго, полгода. Все это непросто. Николай написал нам. Вот. А Шухевич, Юлечка, тобі повідомили про те, що ти сказала, що Шухевич на самом деле переворотом назвав сам законопроект об усиленні СНБО, а не голосування. Дякую вам, що ви нас виправляєте. Зрозуміло, тут все міняється. Перевірю. Ну, це нормально для білявок. Вони на вечір, коли такі дивляться новини, то вони... Ой, це вчора сіли з політологом розповідати про поплавка, нічого не дізналися, вже язиками лепетали. Я тебе прошу, стільки помилок, як і в тебе. Доброго ранку, мега курасанчики. У 7.57 включили ваш канал. Слава курасанам. Хоч настрій на день буде добрий. Ну і звісно, що написав нам статтю, вчора я теж її читала, про велике переселення заводів, як українські підприємства переїжджають на територію Росії. Реально завод, який переїхав із території України, зараз працює собі спокійно на території Росії. Але ще там ще гірший є варіант, коли зараз з'явилася стаття ось від Холодного Яру, що жителі окупованих Ревенюк місцеві сміються з дурних укрів, які їх кормять. Так, вони всі так сміють, таке є. Электричество не отключают вообще. Газ тоже есть, никто ничего не платит. Все пошустрее. Молодежь, мамочки, тетечки, даже дяденьки-сепаратисты быстро пооформлялись беженцами, переселенцами на наших территориях Мариуполь и Славянск. И реально катаются за пособиями, пенсиями, продуктами и всем остальным. Об этом мы тоже рассказываем. Но тут и подвох есть, Юль. Ну, зная, живя на Донбассе, в свое время родители жили, тоже по 5-7 лет не платили. А потім прийшли бумажечки, судові постанови, і все. І людей почали виселяти з помешкань. На пенсію реально, от пенсія. Ти сидиш, у тебе борг. Тобі принесли судову постанову, а у нас всі такі розумні були, розривали їх і викидали. Тут приходить вона отримувати пенсію, а пенсія не 1000 гривень, а 700. А їй кажуть, а у вас ж там борг за 8 років платити. Так що, ребята, лапшу можете вихавати, їжте, що все безкоштовно. Але ж Росія теж зараз знайшла свій метод. Вона забирає ті вже валютні кредити, які колись давала. Ось Анастасія Заворотнюк, її попередили про те, що їй борг 540 тисяч доларів потрібно повертати. Все, Анастасія. Так, а ми ж думали, що вона живе на своє.
Теперь придется Анастасии танцевать не перед олигархами. Не на чужие я гуляю, на свои. Да, танцевать перед олигархами. В год козы подарок Кабмину от граждан. Эксклюзив. Спасибо, так. 21 абонент. В год козы подарок Кабмину от граждан. Внимание, эксклюзив. Козьи шарики. Козьи каки. Доброе утро, Юлечка и Валера. Как же приятно смотреть на вас после того, как вчера насмотрелся на этих уродов в Раде. То, что происходит в стране, наверняка научит нас выживать без денег. Все те же на манеже. Думаю, что уже все поняли, что поднявшись на крови с небесной сотни, Яценюк и вся команда в полной мере заменила правительство Азірова. Так як харчі здорожчали, буду ставати сонцеїдом, аби не було хмарно та не ввели податок на промені. А лучше войти в 42-дневное голодание и потом из него выходить. И еще несколько смс-сообщений. Сижу в декрете. Сыночкам на двох у нас 1000 гривен. Какие там блага, Юля? 500 гривен иди на коммуналку. Как заставит горе коржи с салом кушать, так и забудете про трубы и парфюмы. Сегодня дядя Коля в ударе валит конкретно. Ну и снова ж таки, займайтесь коханием и забудете про гроши и жратву. Та, тут... Ну, раніше просто згадати, от як жили люди. А митися ж треба чимось. Ну, чим митися? Вийшов до Дніпра, а там усі свої теж стоять та миються. Навчимося варити із ламінарії якесь мило чи ще щось. Ну, одним словом, або як придворні, пам'ятаєш? Вони раніше митися взагалі, це було так, святотатство. Хорошо, як жили без грошей раніше? От як жили без грошей? І ще одне маленьке повідомлення. Валерій, ви чимось схожі на Фредді Крюгера. 550 гривень комуналка, 1200 харчі, 500 транспорт. От і виходить на місяць на двох, 2100 з чимось гривень. От такі от речі. Як жили без грошей раніше? Ну, наприклад. В епоху варварства, коли приходили відомі переселення, так, битви відкриття, у цій темі ми поговоримо про сокири. Насправді, в Європі, ознакою, в колишній Європі, прадавній Європі, серед варванів, в кам'яний період, в кам'яному столітті, були важливі ці кременеві сокири. Так. Підняти цю кременеву сокиру сучасна людина не кожна б могла. Важила вона 40 кілограмів. Кременева сокира. Але вона була ознакою чого? Ознакою того, що ти пацан. Оце як зараз з цим мерседесом. Оце якщо ти виходиш з 40-кілограмовою кременевою сокирою, значить у тебе все нормально. Ну потім їх носити ж було складно, тому їх замінили на такі медні маленькі сокирки. Мені так. Ну нащо тягати таку дурню? І отакі медні носили і показували всім, що я пацан, ти можеш зі мною мати якісь справи. Слухай, ну дуже простий був обмін. Якщо чесно, то гроші на латині взагалі-то називалось пекунія, а худобу пекус. Ну, раніше казали скот, рахували приблизно так. Якщо є худоба, той же самий скот, то можна було, в принципі, і купити собі, що хочеш. Або бидло. Ну, або бидло. Ну, якщо говорити, ну, це на Русі, до речі, так? Але якщо згадати, а, до речі, від цього з'явився крилатий вислів, гроші не пахнуть. Так. Ну, взагалі-то, якщо згадати худобу, то ще як. Що ще? В римської держави з'являються більш зручні та практичні замінники грошей. Мідні і бронзові злитки певної ваги. Імператор Сервій Тулій першим запровадив вагові гроші. А у 4 столітті римляни карбують монети асе. Але зараз я б хотіла розказати про те, чим можна було торгувати раніше і як можна замінювати було гроші. Наприклад, Східна Азія, вона продавала рис, це їхня була валюта. Якщо Південну Східну Азію, то це сушена свинина. Ну, от тобі треба рис. Іди, візьми його у Східній Азії. Ну, це нормально було. Для натурального обміну це нормально так. було. У Африці були бруски солі. У Китаї бруски, звісно, що листя чаю. А ось, наприклад, у Сибірі та Індонезії табак. Ну, часто він був такий, що табаку покурив, а потім ходиш, бігаєш голий по тайзі. Чесно. Що іще? Іще, окрім цього, грошами могли бути звірячі зуби, черепа, диски із арагоніта, не знаю, що таке арагоніт, не можу вам сказати. Арагоніт. Грецькі горіхи, конусовидні мушлі, щит черепахи, а також морські ну, коротше, все, що в Китаї, от ти заходиш, там є сушені ці чоловічі, це все добре. Панове, зараз у нас скайп-зв'язком зі Львова.
Шановні, Луганська, Донецька область, бандерівець буде зараз, Андрій Гервазюк, власник корпорації «Щастя». От, подивіться, ця людина, от таким я його свого часу і побачив. 4 роки тому у Львові, думаю, ну що це за дивний хлопець, жовті куртки ходить. Який. Ми спілкувалися один раз, але ця людина мені запам'яталася. От, Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Давно не бачилися. От ти знаєш, ти зрозумів, яка тема нашої сьогоднішньої програми. Так, ми намагаємося з'ясувати, чи можна жити без грошей. От скажи, будь ласка, чи можна бути щасливим без грошей, за твоїми дослідженнями? І з яких чинників це складається? Я думаю, що можна бути щасливим без грошей. Ну, це складається, перш за все, з забезпечення. Якщо ти маєш що їсти, маєш що пити, маєш дах над головою, і тобі за це не потрібно платити, то чому би ні? Але ж це за що в ситуації, коли за це ти цього не маєш, і тобі потрібно це купити, наприклад, да? Чим, на твою думку, можна ці речі замінити? Поїхати в Індію. Там завжди і не платити комунальні послуги, так, Андрій? Так, я зиму там провів в Індії, то... Ти особисто хоча б місяць жив коли-небудь без грошей? Без грошей? Як правило, ні. Завжди якісь гроші є. От якісь це? Які це? От що тобі для повного щастя потрібно? Яка сума? 20 гривень на місяць? Ну, вся проблема людей в тому, що їм постійно не вистачає. Вони акцентуються на тому, що їм не вистачає в житті, і таке ж саме в них ставлення до грошей. Якщо я маю 5 гривень, то в мене зовсім інше ставлення, тому що я дивлюся, на що мені вистачає 5 гривень. Так, я можу проїхатись в маршрутці, накупити сірників, скрепок, там, якийсь скотч, ще щось. Я можу булочку, я можу нарахувати 300 речей, які я можу купити за 5 гривень. Зрештою, я можу там спалити якийсь ліс за тих 5 гривень і взагалі змінити вид, облік планети зі спутника. Буде видно, наскільки можна за 5 гривень, що можна зробити. Ось. Я виходжу якби з достатку, що в мене є. І що мені ще потрібно? Інші ж люди, вони дивляться з того, що їм не вистачає. Їм не вистачає там на одне, на друге. Там, квартири, ну, машини. Це... І вони перебувають в стані такої якби нестачі, в стані такого постійного якби стресу, що от їм щось не вистачає. Відповідно, по закону резонансу, якщо мені вистачає, я перебуваю в стані такої достатку благодаті, відповідно, я притягую достаток благодаті, якісь ситуації, якісь можливості, я їх більше бачу, тому що я в більш такому радісному стані гармонії, порівняно з іншими людьми. Тому, ну, я думаю, що це все залежить від ставлення до того. Так. А в мене питання стосовно того, які у вас були матеріальні блага і на якому етапі ви вирішили, що вам це дійсно не потрібно. От що у вашому житті було, до чого ви звикли, а тут взяли і відмовились. Я відмовився від багатьох речей, які мене оточували. Наприклад? Дома. Я в якийсь момент я прийшов до того, що 80% речей, які мені оточують, мені просто не потрібні. Я робив такий експеримент, що річ, якою я не користувався 2 роки, я там брав руки тільки для того, щоб витерти з неї пилюку, я просто десь там дарував, віддавав, викидав. Андрій, що це було? Що викидали? Книжки, всякі там, сувеніри всякі різні, одяг, меблі, які виявлялися не так вже й потрібні мені в цьому житті. В результаті звільнялося багато простору, ставало світліше якось, і в голові було менше всього. Скільки на сьогоднішній день, в середньому складає твій дохід? В середньому? До 10 тисяч гривень. До 10 тисяч гривень. І ти повністю витрачаєш ці гроші, чи лише частинку цих грошей, а кудись інші там використовуєш за свої? Насправді, я витрачаю дуже мало коштів. І основні витрати коштів – це йдуть, як правило, на якісь подорожі, поїздки, навчання, якісь семінари. В такому плані. Ось зараз в умовах економії і кризи на чому будеш економити? Ось зараз від чого відмовишся? Від подорожей відмовишся? Від подорожей, в принципі, зараз я переглядаю багато з запланованих поїздок. Якщо в мене їх було 8 заплановано і куплені вже деякі білети, то, може буде 4, наприклад. Як сказати, на чому будеш економити? Ти стаєш кожного дня і ти дивишся, що тобі несе цей день і що тобі, як тобі діяти далі. Тому що, здається, ти будеш економити, а потім раз тобі там прийшли прибутки і вже не будеш економити. Або здається, що не будеш економити, а потім раз і виявляється, долар зріс там на 10 гривень ще плюс і виявляється, треба вже економити. Тобто, зараз такий час, що дивишся від ситуації, що відбувається, і якось,
адаптуєшся вже по ходу цих ситуацій, які тобі надходять по житті. Щось планувати дуже важко. Андрій, мене свого часу здивувала новина про те, що ти створив корпорацію щастя. Якщо чесно, тоді мені здалося, що це трохи схоже на секту. І все ж таки, поясни, чим твоя ідеологія чи ваша ідеологія допомагає людям? Яким чином вона допомагає людям? Вона допомагає тим, що інший кут зору на речі, на ті самі речі, інший погляд на світ, інше ставлення до цього, відповідно, інший внутрішній стан, якісь інші рішення, більше радості, більше якогось ентузіазму, мрій, енергії, здоров'я, ну якось так. Це відбуваються якісь семінари? Скільки людей входять в вашу цю корпорацію щастя? Ну, ми проводимо майстер-класи різні в різних містах України, також з 2015 року буде поновлений клуб щасливих людей. Ось це там, де люди можуть збиратися, ділитися позитивом. Щось на кшталт, як люди збираються, щоб ділитися своїми проблемами. Поки ти прийшов, віддав 5 хвилин свого позитиву, і кожен тобі подарував 5 хвилин свого, якби отримав набагато більше в такому плані. Ось. Так, щастя. Ну, наприклад, як от такий приклад, якщо раніше мене питали там, Андрій, ти не голодний? Я казав там, ні, я не голодний. Що зараз питають, Андрій, ти не голодний? Я кажу, дякую, я ситий. А ну, чому так? Тому що, коли ти говориш ні, це заперечення, потім знову заперечення, потім голод, і твій мозок, він якби на мілісекунди входить в стан голоду, ідентифікує цей стан, робить співвідношення, чи є голод, чи немає, тоді виходить, як те, що немає, виходить, що ну, відповідь, що він не голодний, тобто він взаємодіє з голодом тоді. О, це проходить дуже швидко, але разом з тим ми отримуємо міністрес такий і налаштування зовсім інше. Коли ж я говорю, дякую, я ситий, це ти входиш в стан якби ідентифікації з ситістю, з задоволенням, і ага, є такий стан, значить так, я задоволений, мені все добре. Ой. Андрій, поради від тебе, як заробити собі на прожиття, чи як прожити, да, яким чином, де знайти джерела, щоб у людей, у яких немає зараз нічого, да, обрізали все. Ну, тупік? В наш час це доволі складне питання. Ну, треба щось дивитися, що шукати, навіть так порадити, що де заробити. Важко сказати. Чесно, важко сказати, я сам шукаю ці шляхи. От. О. Я думаю, що треба якось акцентуватися на якихось необхідних речах, типу, там, ну, у мене друзі там роблять якесь мило ручної роботи, випікають хліб, от, ну, ті, хто не мав роботи. В свій час ми з сестрою був такий момент, що ми просто випікали кекси, ходили по всяких там бізнес-центрах, де офіси, розносили кекси і таким чином заробляли гроші, таке також було. Ось. Я думаю, якщо людина хоче справді заробити гроші, то вона знайде, як це зробити. Тут, в принципі, скоріше від бажання і від якихось твоїх рамок, стереотипів, які тебе обмежують. Там, ну ні, я не піду замітати вулицю, тому що ну, мені це не пасує там по якому статусу, тому що в мене дві освіти. Ось. Дякуємо. Андрій Гервазюк, власник корпорації «Щастя», який весь час посміхається. От посміхається і від нього і самому. До речі, він задумався і не дуже посміхався, коли ти запитав, як же ж заробити грошей. Як заробити? Він каже. Сам же ж думає про це. Ну, обов'язково ви дізнаєтесь, як називалася валюта у Древній Німеччині. Корова, до речі, Валера. Корова. Ну, а зараз що буде? Аж зараз що буде? Зараз буде пауза. І новини. Які? Від кого? Звичайні новини. Від Маші Клюк. Дев'ята в Україні. Новини на ТВА. У студії Марія Клюк. Доброго ранку. У районі Новоазовська російсько-диверсійно-розвідувальна група потрапила у засідку. Кілька військових загинули, їхній командир поранений. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Росіяни потрапили у засідку, пересуваючись по контрольованій бойовиками території. Водночас на Донбас прибули близько 500 солдатів і найманців із Росії. 100 із них нині у Петровському районі Донецька. Російські військові екіпіровані під бойовиків ДНР. Крім того, у районі Сніжного зафіксовано
зафіксовано переміщення до 400 російських найманців, які пройшли підготовку у навчальному таборі у Ростові-на-Дону. Тим часом у районі Бахмутівської траси терористи перекинули до 5 бойових броньованих машин та конвой постачання. А біля Краснодону російські військові розширюють базу артилерійських боєприпасів. Бойовики півминулої доби дотримувалися режиму тиші, а після обіду і до пізнього вечора обстрілювали військових. У прес-центрі АТО заявили, терористи ведуть суто провокативні дії, намагаючись викликати вогонь у відповідь, який одразу б засняли російські ЗМІ. Усе для того, щоб звинуватити українських військових у порушенні миру. Тим часом наші вояки укріплюють позиції та допомагають мирним жителям в охороні порядку та спокою. Зокрема, у місті Дебальцево на Донеччині запроваджується спільне патрулювання. Військовослужбовці дислокованих тут частин разом з місцевими правоохоронцями будуть займатися охороною громадського порядку в місті. Окрім того, захисники вітчизни не залишаються байдужими до проблем місцевого населення. Вони продовжують допомагати соціальним закладам та організаціям. Сьогодні планується проведення засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Представниця ОБСЄ Хайді Тальявіні заявила, що на цій зустрічі обговорять 4 блоки питань. Йдеться про припинення вогню усіма сторонами, відвід з обох боків важкого озброєння, обмін полоненими всіх на всіх, а також доставка гуманітарних вантажів на підконтрольні бойовикам території для недопущення гуманітарної кризи. Україну на перемовах представлятиме Віктор Медведчук, лідер проросійської партії «Український вибір» та кум Володимира Путіна. Нагадаю, про зустріч у Мінську домовилися під час телефонних переговорів Петро Порошенко, Ангела Меркель, Франсуа Оланд та Володимир Путін. Йшлося про дати 24 грудня та 26. Президент України Петро Порошенко відправив у відставку 77 голів районних адміністрацій. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті глави держави. Звільнення глави райцентрів із 18 регіонів країни. Нагадаю, раніше Порошенко звільнив і заступника глави СБУ. Янукович заговорив. Екс-президент дав розлоге інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Так, у розгоні Майдану він звинувачує колишнього главу адміністрації президента, а нині нардепа Сергія Льовочкіна. За словами Януковича, розгін активістів був добре організованою провокацією для того, щоб перевести мирні акції протесту у радикальне русло. А за розстрілом Небесної Сотні стоять стрільці Майдану, певен він. Крім того, Янукович відхрещується від мільярдів доларів на його закордонних рахунках і переконує, що не фінансує бойовиків на Донбасі. Мільярд 650 мільйонів доларів НАК «Нафтогаз Україна» перерахував «Газпрому» як плату за блакитне паливо. Це гроші за отримані і неоплачені раніше обсяги газу. Таким чином, згідно з досягнутим у Брюсселі домовленостям, «Нафтогаз» двома траншами виплатив 3 мільярди 100 мільйонів доларів за 11,5 мільярдів кубів газу, поставленого «Газпромом» у листопаді-грудні минулого і квітні-червні цього року. В НАК нагадують, перший платіж у 1 мільярд 450 мільйонів перерахували 4 листопада. Міжнародна рейтингова агенція Moody's знизила кредитний рейтинг по депозитам компанії «Газпром» та її дочірніх структур і дає негативний прогноз. Пояснюється тим, що операційне середовище у Росії різко погіршилося. Зріс ризик того, що економічний спад буде більш серйозним та тривалим, аніж раніше передбачали міжнародні експерти. А напередодні екс-міністр фінансів Росії Олексій Кудрін прогнозував, що наступного року рейтинг Росії знизиться до сміттєвого і почнуться протести, що, можливо, матимуть політичні наслідки. Українські друкарні можуть збанкрутувати через хаотичне знеструмлення. Без електрики підприємства залишаються по 10-16 годин на добу. Через раптову зупинку роботи обладнання виходить з ладу. Після зірваних замовлень типографії залишаються без клієнтів, а працівники – без заробітку. Поліграфісти готові перейти на нічний режим роботи. Вимагають від постачальників лише узгоджених графіків відключення електроенергії. Якщо ж і надалі світло зникатиме без пояснень та попереджень, власники столичних типографій налаштовані судитися із «Київенерго».
одна з таких потужних типографій. Через те, що у них полетів вал, це близько 50 тисяч євро може доходити ремонт коштувати цієї машини. Найголовніше – втрати навіть не в обладнанні, а втрати репутаційні. Тобто це ті клієнти, які звернулися до тебе, а ти не виконав замовлення. Наразі говорять про те, що вони втратили десь близько мільйона. Погіршення погодних умов обіцяють синоптики, а саме мокрий сніг із дощами та штормовий вітер силою до 20 метрів на секунду, у Карпатах – до 25 метрів. Температура повітря вночі – близько нуля, на півночі і сході – 0-2 морозу. Вдень очікується до плюс 3, плюс 9, на півдні – до 12 тепла. У західній частині країни переважно дощі, а з п'ятниці в Україну прийде похолодання. Температура повітря поступово знизиться вночі до 6 морозу, на північному сході до мінус 12, а в день до 5 градусів морозу. Періодично очікуються тумани та мряка. У Сполучених Штатах 4 людини стали жертвами смерчу. Потужний торнадо вирує у штаті Міссісіпі у канун Різдва. Більше 10 людей поранені. Удар стихії зруйнував та пошкодив багато будинків та призвів до масових відключень електроенергії. Без світла лишилися 8 тисяч людей. Губернатор Міссісіпі Філ Брайант оголосив запровадження у штаті надзвичайного стану. Кілька смерчів також сформувалися на території південних штатів – Луїзіана, Джорджія, Алабама та Флорида. Людина може колонізувати Венеру раніше за Марс. Принаймні так вважають в Американському космічному агентстві. Летіти до другої від Сонця планети удвічі менше, ніж до Марсу. Щоправда, тиск на поверхні Венери становить 92 атмосфери, а температура – 500 градусів Цельсія. Тому колонізувати пропонується не суходіл, а небо. На висоті близько 50 кілометрів тиск нормалізується до земного, а температура становить лише 75 градусів. Освоювати атмосферу Венери планують на спеціальних дирижаблях, а також будувати літаючі станції. Чемпіонат світу із поїдання пирогів на швидкість провели в англійському містечку Уіган. Учасники незвичайних змагань мали якомога швидше з'їсти пиріг із картопляно-м'ясною начинкою. При цьому за умовами конкурсу не можна було використовувати будь-яку рідину. Цьогорічний чемпіонат опинився під загрозою, адже випечені шеф-кухарем нагідки були значно більші, ніж традиційні за розміром. Довелося різати їх навпіл. Переможцем став місцевий фітнес-інструктор Баррі Рігбі. Він упорався із пирогом за 46,2 секунди. Після церемонії нагородження організатори пригостили пирогами усіх глядачів. На цьому поки що все. Наступний випуск о 10-й і передаю слово ранковим курасанам. Ранкові дурасани, звиніть, курасани повернулися, і сьогодні вони дурасанять на тему, чи можна вижити без грошей. І в 9 годині 15 хвилин на мою адресу прийшло повідомлення від Світлани. Так. В першу чергу відмовитись від цигарок, а не від памперсів. Ще немає 9.15, 9.14, Валеро. А не від памперсів. Валеро, на роботу пішки або на трамваї, і на бензині, і на спортзалі. Ну, плав і на... через Дніпро. Та-да, я ж докажу, дочитаю. І на бензині, і на спортзалі, і на аптеці зекономиш. А то за рахунок жінок вирішувати проблеми якось не личить. Юля, ти красуня, тримайся. Був у мене такий період, коли я дійсно... Жив за рахунок грошей? Да ні, я жив взагалі без грошей. А. Жив взагалі без грошей. Ні, ну Валера, це ти згадуєш той момент, коли тебе держава годувала і навчала, ні. Пропускала 30, в метро? 35-40 хвилин до коледжа в Луганську, тоді Культпросвітучилище. 45 хвилин назад. Ще якщо якусь там одногрупницю проводиш, затрималися довго на заняттях. Те ж саме. На сніданок, ну давайте мірятися, як кажуть мужики. На сніданок три вареники з картоплею. Три вареники? Три вареники з картоплею. Три вареники з картоплею. Чверть українського хліба або білого. І на вечір теж 3-4 вареники з картоплею. Отак от було. А щодо спортзалу, Світочка, не проблема. Замінюю літом спортзал спокійно. Беру будь-яку палку, яка висить там, жердина залізна, і займаюся на ній. Ніяких, а я думала, ти береш ніяких палку, питань як немає. Булка більше того скажу.
І метро, і пішки. Це, я люблю ходити пішки. Від того нажив варикоз. От знаєте, свого часу. От так доходить. А хіба варикоз від цього? Від того, ну, варикоз – це вроджене, але його можна підсилювати, розумієте? Звісно, що. Ну, пишуть наші глядачі у Фейсбук, якщо чоловік не може обезпечити, що... Ех, спросите у парня. Из ЧП «Счастья». У него девушка или дети есть? Если он живет один, экономить легко. Тетяна Кединова. Танечка, ну вот здесь тут каждый выбирает по возможностям. Ну, я согласен, что вы его не упрекаете. Но он же, ну, может, он не хочет иметь детей, да? Ну, так. А может, нет возможности, Господь не дает ему детей. Просто я не поставила те питання, яке потрібно обов'язково, тому що в житті нашого гостя, який був скайпом, так, зі Львова, були часи, коли він реально жив без грошей, так? А потім уже завдяки своїй багатій фантазії в нього з'явилися і час, і натхнення, і можливості, правильно? Ну, і стимул для того, щоб працювати. Але оця його фраза, яку ти запам'ятала, скажи всім. Він сказав головну фразу. Так. Якщо його, ніколи не говоріть, я голодний. Ні, так. Коли тебе питають, Андрій, ти голодний? Так. Потрібно що сказати? Ні, я ситий. Ні, я ситий. Ні, я не голодний, а ні, я ситий. Дякую. Ні, а дякую, я ситий. Без ні. Тому що там уже спрацьовує якраз в головному мозку. Добре, до гостя підведемося. До гостя підведемося. До речі, на сайті нашого наступного гостя, Валера, ти можеш знайти, що б йому можна було дати за його послуги. Ну, наприклад, ти міг би йому запропонувати швидко розчинну вермішель. Тобто він взагалі не користується абсолютно грошима. Не користується панове, грошима. Чи можна вижити без грошей? Ця людина свого часу поставила експеримент, це його Юля Крапівна порадила, оскільки вона свого часу з ним поспілкувалася. І про нього і розкажемо. У Дніпропетровську ми з ним зустрілися, він написав мій портрет. У нього яка традиція? Він художник із Воронежа, це Російська Федерація. Але він пропонує за свої портрети, він пропонує давати йому не гроші, а щось, що йому потрібно. Наприклад, ми його із нашим редактором Настю провезли у маршрутці, тому що йому потрібно було до свого місця перебування. Він у Дніпропетровську виступав в одному з арт-центрів. Але мій портрет він написав за фрукти, за яблука і за апельсини. Ну, він тобі не сказав, портрет що Юля... у мене залишився. Він, але... він тобі не сказав, Юля, дайте фрукти. Ти потім розрахувалася. Так, я потім з ним розрахувалася. Ну, попередньо з ним. У нього є просто список на його сайті, от якщо зайти, Сергій Баловін. Я тебе накормлю. От що йому потрібно? Що тобі потрібно? Хочу портрет або те-то, те-то, те-то. Ви можете зайти, подивитися список його послуг, які він може вам надати. Ну, а в цю чергу, що ви можете йому запропонувати? І список з того, що йому, по суті, потрібно. От, наприклад, завтраком в кафе, завтраком в постілі, нескромний хлопець, завтраком у сусіда, при вокзальному буфеті, неважливо. Наступне, допоможу з дорогою. До речі, він отримує навіть як плату за свої роботи, отримує перельоти в ту чи іншу місцевість, яка йому потрібна. Наприклад, він... Навіть візу я знаю, що він отримав. Так, білет на поїзд Шанхай-Циба, білет на паром Стокгольм-Хельсінки. Все це він планує обов'язково. Але у нього є традиція, коли він пише якийсь портрет, він обов'язково один залишає собі. Один віддає тобі, а один залишає собі. До речі, портрет і мій у нього є. Ну, Крапівна, ти розпочала розповідати про свого знайомого, то його і представляй. Так, давай, то ми його маємо зараз і обов'язково з ним поспілкуватися. Сергій Баловін, правильно? Доброго ранку. Художник, так, Воронеж, Російська Федерація, який продає свої, точніше, тут не можна навіть сказати, продає свої Балові. Картини, да? Який малює свої малює портрети людей і отримує за них щось. Сергію, ну, доброе утро. Доброе. Ви нас слышите, да? Ми сьогодні без політики будемо, поэтому... Сергій, ви зараз в Шанхаї или все-таки в любимом Воронеже? Я сейчас в Воронеже. В Воронеже. Когда собираетесь в Шанхай или уже тот отель, который вас принимает бесплатно, решил, что очень вы дорого ему обходитесь? Нет, ну на самом деле там это специальная программа для художников, там может каждый желающий принять участие, если сейчас потрудится, то может даже найти этот отель в Шанхае. Угу. Программа на полгода рассчитана, поэтому я свои полгода истратил. Сергей, давайте вспомним в действительности, как все начиналось. Вы действительно, мы-то знаем, чтобы вы зрителям нашим рассказали, как у вас все начиналось, почему вы начали жить без денег, используя лишь свой талант. Ну, я имею такое классическое образование. Меня учили рисовать портрет, рисовали, учили рисовать именно. Да, потом, когда я оказался уже за стенами вуза, я понял, что немножко эти все
знания, ну, не то чтобы устарели, но надо научиться их применять в контексте современности, как-то так, да, и я понял, что тут надо как-то подключать интернет все-таки, это вот то, что дает нам настоящее время, и попробовал вот все это совместить. Написал объявление, что буду рисовать портреты в обмен на подарки. Ну, мне всегда хотелось попробовать что-то такое интерактивное, когда люди могли бы что-то предлагать, и не связанное с деньгами. Вот. И идею подхватили, в принципе, восприняли с энтузиазмом, стали приходить, приносить что-то. Ну, это все началось в Шанхае как раз. И сначала удалось обставить квартиру в стиле Мак-Нилтварю. Вот, потом начали темы меняться, одень художника, получи портрет, накорми художника, получи портрет и так далее, и вот в какой-то момент я понял, что можно и вовсе отказаться от использования денег ради такого эксперимента. Но деньги вам, по сути, вообще не нужны? В вашем кошельке неужели там рубля никакого нет? Ну, у меня был такой эксперимент, вот «Кругосветка без кошелька» она называлась, и в рамках этого эксперимента я старался вообще не прикасаться к деньгам, не брать в руки деньги. Но иногда были случаи такие, когда все-таки нарушался этот принцип, но это буквально там, по пальцам счесть, в целом все получилось без денег. Вот, и сейчас как бы в ней так и не появилась необходимость, то есть я довольно давно уже безработный, я продолжаю рисовать портреты. Вот вчера я весь день рисовал за пополнение счета на мобильном телефоне. Общественный транспорт. Там же кондукторы не всегда пропускают таких баловней. Общественные туалеты. Ну, вот на этот случай иногда какая-то мелочь нужна, которая остается. Мелочь, кстати, тоже бывает. Там, сажают в такси, дают какую-то сумму денег. В этом случае я беру в руки деньги, так сказать. То есть абсолютно не прикасаться к ним нельзя. Но это, с другой стороны, это же и не культ какой-то там, да, такой. Вот. Здесь основной принцип в том, что не в том даже, что я не беру в руки деньги, а в том, что я независим от ценника. То есть я не ставлю какие-то фиксированные цены на свои работы, да. И как это у художников бывает. Ты если продал работу там, за $1000 или там, за 5000, ты уже дешевле не можешь ее продавать, потому что получится, что ты вроде как. Ну, такую же работу. Если дешевле продашь, то ты вроде как обманул предыдущего покупателя. На вас сейчас есть одежда, вы ходите в одежде. Каким образом вы ее получаете, эту одежду? Таким же точно. Вот эту тельняшку мне подарили в Красноярске ваши коллеги. Ну, в общем-то, все, что на мне, все, что обуто, одето, это все дарится, все подарено. Ее даже я получаю в избытке, поэтому иногда удается одеть и друзей, и каких-то людей, которым... А лаптоп, по которому мы сейчас общаемся с вами, тоже подарок? Да, это тоже подарок. Тому вы что нарисовали? Какой портрет и какому дяде? Ну, тут такая история, что меня пригласили на фестиваль современного искусства город Гуанчжоу в Китае, и я сказал, что я уже не в Китае, мне придется прилетать из России... Вот, но я, в принципе, не против. Может быть, вы тогда и подарите что-нибудь интересное, потому что поездка долгая. Вот. В общем, организаторы подарили мне ноутбук. Ну, кроме того, что купили билеты, оплатили визы и поселили меня в отеле. Сергей, можно вопрос, Юлечка? Вот о личном. Вы мне скажите, пожалуйста, много ли желающих женщин, девушек иметь отношения с человеком, который не имеет денег, по сути дела? Ну, в том количестве, которым обычно хотят наши дамы. Ну, здесь, наверное, это количество определено скорее какой-то популярностью, да, то, что вот, многие меня видят и знают, и поэтому там какие-то есть разные предложения. За портреты соглашаются? За портреты, да, но я не думаю, что это связано именно с тем, что я без денег, это скорее с популярностью связано. Но постоянная пассия у вас есть, которая приходит, а не за портретом? Ну, знаете, я предпочитаю не обсуждать эти вопросы. Понятно, все-таки... Она просто к чему ведет? Вот постоянная пассия готова нам в Воронеж переехать. Я дело в том, что не могу вот так себя... У меня вопрос вот следующий. Очень сильно большой разбег между тем, что вам нужно. Вы можете нарисовать портрет и за кашу быстрого приготовления, или за лапшу вашу любимую, или за, извините, билет на самолет. Это ж у вас каким образом качество портрета тогда отличается? В том-то и дело, что качество работы совершенно не зависит от подарка. Ни размер, ни качество, ни техника. То есть то, что я предлагаю, всегда одно и то же примерно. Да? Ну вот, например, то, что я вчера рисовал, это такие маленькие портреты. Но на самом деле они маленькие, чтобы можно было положить в конверт и отправить почтой. То есть вчера была такая акция. Я рисую удаленно по фотографиям и отправляю все это почтой в конвертах.
Вот. Значит, дарят совершенно разные подарки, независимо от того, какой портрет нарисован. Люди заранее знают, на что идут. Они знают, что получат набросок. И многие приобретают не портрет таким образом, а просто делают, совершают свой вклад в проект. Да? Поэтому так получается, что я периодически действительно получаю подарок авиабилеты. Вот получаю ноутбук, я получил iPhone. Портреты каких известных людей вы рисовали, и что они вам за это даровали? Ну вот я рисовал известных, Артемия Лебедева, например, дизайнера. Чем рассчитался? За это он мне ничего не дал, но предварительно, до нашей встречи еще он упомянул... Щедрый мужчина. Упомянул меня в своем блоге, нескромно назвав меня гением, что на самом деле очень мне польстило и подарило массу новых подписчиков и, соответственно, новых клиентов на портреты. Как вы визу в Европу получили? Расскажите. Да очень просто. Я написал в блоге, опять же, что вот готов нарисовать портрет за визу в Европу. То есть каждый раз люди знают, можно подарить бутылку воды и получить портрет, а можно и визу в Европу. Ну вот каждый выбирает, как себя проявить в этом смысле. Я однажды нашелся человек, который мне написал и предложил сделать визу в Европу. То есть я не рисую консулов, но всегда есть люди, которые готовы помочь, посодействовать. Когда Сергей Балавин приедет в Украину? Давно были у нас в Киев? Я был у вас, мне кажется, года полтора назад. Вот. Меня зовут периодически, но у меня довольно плотный график переездов. Я надеюсь, что приеду, как там чуть-чуть потише станет и поспокойнее еще. Приезжайте, у нас тут поинтереснее, Сереж. Это у нас уже тихо. Художник должен видеть все своими глазами. Приглашаем вас в Киев. Друзья, Сергей Балавин, художник, Воронеж, Российская Федерация, художник, который не продает свои картины. А он получает за свои портреты какие-нибудь подарки. Я тепер зрозуміла, чому. Я зрозуміла, чому люди дають те або інше. Тому що вони себе оцінюють в першу чергу. Ну, хтось оцінює себе в кашку швидко розчинну, а хтось ось такий білет або... Я тебе оцінюю в стадо корів племенних, але після паузи я розкажу, що ще я тебе оцінюю. З тобою би я і без грошей не хотів жити. І за гроші б не хотів я жити, не без грошей. І без грошей, і за гроші. Ось такі. Пішла стадо корів племінних розглядати, з яким я навіть з нею не хочу жити. Є смс-повідомлення, друзі, доброго ранку всім. Ще є час, сьогодні ми говоримо, чи можна прожити без грошей. Різні думки є. В минулій студії був Сергій Балавін, художник з Воронежа, скайпом. Ми з ним спілкувалися. Людина, яка пропонує своє вміння малювати портрети. Він малює їх дуже швидко. До речі, дуже швидко. Наприклад, треба дібратися, от як Юля казала, треба йому було в Дніпропетровську дістатися з пункту А в пункт Б. Так. Намалював портрет її колежанки, йому оплатили проїзд маршрутками. Так. От тобі звичайно. Про що йдеться? У вас є теж якісь вміння? Так, таланти є. Є якісь вміння, приховані таланти. Просто ви вмієте робити, наприклад, класти плитку там, чи щось інше. Це можна дійсно скористатися і обміняти на певні послуги. Чи там, ну, це страшні речі. Насправді страшні речі. Але деякі люди свідомо кидають все це. Грошові відносини, саме грошові відносини. Я просто розумію, що зараз дуже багато людей переоцінило майже все, що вони мали і на даний момент мають. Правильно? Те, що вони там дозволяли собі, ну на широку ногу вже. Ну, чесно, оце принцип Ельдорадо, коли береш кредит на плазму в 55 міліметрів, чи чого вони там? Така різниця. Дюймів. І видаєш кредит. Плазма 55 міліметрів – це прекрасна плазма. І ще їх в кредит взяти. Діагоналі, то що вони там? А, ще діагональ 55 крапів. Це прекрасна плазма. Маленька така, ручна плазма. Добре, Юлечка, от дивися. Як зекономити? Сантиметрів чи дециметрів? Міліметрів. Дюймів. Як зекономити? Київенерго обдирає народ. В платежах тариф 9,20 за метр квадратний. Хоча в домі є прибор учета теплової енергії. Должно бути в два рази менше. Нікак не нажруться, Раїса написала. Раїс. Вот мы об этом и говорим. Как в таких случаях? Ну, понятное дело, не хотите вы уезжать никуда, и я не хочу уезжать. Но расскажу вам пример. У нас частный ЖЭК обслуживает наш дом. У нас частная котельня. Мы когда были инвесторами этого дома, то есть котельня очень дорогостоящая. Порядка 500 тысяч долларов, может даже больше. Угу. Но хочу тебе сказать, что наши тарифы за тепловую энергию раньше отличались в сторону уменьшения по нашему дому не настолько. Там на 10%, на 15%. Этот раз...
в сравнении с киевскими тарифами, с тарифами, которые есть в соседнем элитном жилом комплексе, в два раза меньше. В два? В два раза меньше. Хотя, я скажу, даже больше. Смотрите, 10 гривен, 9 гривен. У нас пришел тариф 4 гривны 10 копеек. Это благодаря чему? Благодаря тому, что жильцы и работники некоторые пошли на то, чтобы регулировать в зависимости от погоды не автоматически, а в ручном режиме. Вот такая экономия. Мы получили бумаги. І були в шокі, хорошо удивлені. Слухайте, ну мені це просто ще раз повторює той досвід, що залежними бути тільки від держави дуже страшно. Тому що вона у випадку форс-мажору нічого не гарантує. Я якраз тільки на це можу натякнути. Ви якраз побачила дуже хороший допис у Фейсбуці. Посмотрел сьогоднішній ефір і вспомнили з 90-ті. Конечно. Тогда тоже по телевізору всі розказували, як приготовить праздничний обід із картофельної кожури. Ты уявляешь, что было? И того, что отказались даже есть тараканы. Жить стали по-новому. Ура! Олег Іваненко. Наш знайомий з Охтирки виготовляє домашню сироватку. Потужність такої сироватки в місяць може дозволити 30 тисяч гривень. Сироватки чи... Ні, сироватки. Сироватки. Виготовляючи сири типу брі. Ринок майже порожній по такій продукції. І в такій ціновій пропозиції. На столичному ринку в неділю після обіду такий сир не купити. Але наш знайомий говорить, що йому простіше продати таку сироварку в Америку, ніж в Україні. В Україні хочуть ходити на роботу і кричати «Дайте нам роботу». Ну, є й таке. Валентина Михайлішина написала нам. Доброе утро. Жить без денег очень сложно. Тогда, когда я посмотрел на YouTube фильм «Рай или забвение» Жака Фреско, и понял, что можно все поменять и сменить систему порабощения нашей человеческой цивилизации на систему созидания и духовности. Рекомендую всем посмотреть этот замечательный фильм. Он действительно меняет сознание. Еще раз. «Рай и забвение» или «Забвение» Жака Фреско. Ну, це дійсно. От ми зараз хочемо щось, там, волю отримати, так? А волю до кінця і не отримує, тому що вимагаємо чогось від конкретної влади. Ні, не вони мають від нас вимагати, маємо це ми все робити. От пишуть теж, у нас люди облінілись, не беруть то, що дає їм наша земля, а йдуть просити переступая все. Ребят, пригласите человека, который получает 1100 гривен в месяц, и пусть он расскажет, как выживает. С уважением, Ольга Минеева, написала Минеевна. Вот я предлагал вчера пригласить такого человека, но у нас не получилось. Вот, еще. Для экономии бюджетных средств предлагаю всем поддерживающим Россию купить билет в один конец. Для экономии бюджетных средств. Всем поддерживающим Россию билет в один конец. И будет сумасшедшая экономия. Но те, кто туда уже уехал, на самом деле у них там начинается экономия. А Ира из Киева, наша дописывачка теж постійно, спросите у художника из Воронежа, где он живет. А в ЖЭКе он тоже рассчитывается портретами. Нет ли тут какой-то... Слухайте, а вот, и еще Петрович написал. Прекрасно. Петрович, доброе утро. Предлагает Сеня налог грального бизнеса. Давайте пример вводи с наркоторговли, проституции. Подумай об этом. Вот видишь, мы уже говорили о теме легализации в этой студии в свое время. Я сторонник того, чтобы легализировать проституцию. Потому что это те деньги, которые уходят милиционерам коррумпированным, да, другим службам там, силовым. Тут и говорить даже не приходится. Ну а наркоторговля тут, конечно, нет. Слухай, ну и про ту мнимую экономию, про яку говорили у Верховной Раде, и в том же самом числе и Арсений Петрович, все ж таки, відсотків на 20 вони економлять. Як говорили про те, що будуть скорочувати штат державних службовців, наскільки ми дивилися, максимум на 5%, а потім ще нове відомство відкрили, от тобі й компенсували. Все залишилось на своїх місцях. Я розумію, що трішки не в тему, це не про те, як економити гроші, але є такий проект Венера Жака Фреско, який виступає за потребу суспільства, і в тому числі про суспільство, якому усі матеріальні блага будуть доступні. У зв'язку з чим буде не потрібно грошова система. Подивіться в інтернеті відео про даний проєкт, якщо буде цікаво, розповісти глядачам. Там дуже цікаві речі. Платон Лавренко нам написав. Боже, як мені подобається ім'я Платон. Страшне. Доброго ранку. Цікава тема, але про те, як простий народ не живе, а виживає, витрачаючи свої мізерні зарплати, можна писати курси для екстремалів. Дивлячись на те, які покращення для життя по-новому хоче запровадити уряд, життя без грошей буде нашою цілковитою реальністю. Юлія Марченко.
Камікадзе, мені здається, став у нас довгожителем у Верховній Раді і в своєму кабінеті міністрів. Здається, не так треба було себе називати, тому що камікадзе стільки... Хочеш, я тобі зроблю прогноз? А ну? Зараз сліз і соплей на трибуні, як було від шмарків, від Яценюка, не буде. Знаєш чому? Тому що бюджет, тут великі бабки. А коли пройде рік, коли гроші засвояться, то він може образитися, поплакати і піти з трибуни Верховної Ради. А зараз, панове, можу з вами побитися об заклад. Буде за бюджет стояти до кінця і ні в яку відставку подавати не буде. Тому що ж це бабло. Ну він вже раз спробував, всі побачили, наскільки всіх перестрахало, майже всі напудили в штанці, ті, хто ставив на нього ставку, але прекрасно знали, що він нікуди не подінеться. Ще цікаве питання, на яку зарплатню могли б прожити українські депутати. От я просто пропоную в наступному році, якщо в цьому ще не вийде, покликати до нас студію і молодих, і вже аксакалів цього шатра, цирка Шапіто у Верховній Раді. Нехай розкажуть, як вони живуть, враховуючи, що їм доплата дається ще 17 тисяч щомісячно, окрім тієї заробітної платні, яку встановили в межах 6 тисяч. Одна розумна жінка сказала просту річ. Дивіться, пакет продуктів, товарів, якими ти користуєшся, у всіх однаковий. Лише змінюється їх ціна. Ну так. Якщо твої доходи падають, то тобі потрібно буде міняти ціну цього пакета, ціну цього набору. В будь-якому випадку, от я заходжу до супермаркета, я ще за звичкою беру те, що я мав, що я хапав, маючи більший дохід. От просто замисліться над цим і відмовтеся від тієї чи іншої речі. Знайдіть таку ж собі якісну. Треба день витратити, щоб знайти для себе цей новий список. Але час допоможе. От... Ще не йдіть голодними в супермаркет. Я вас Богом кляну, Юля. Ну не йдіть. Ну починаєш хапати все, навіть потім приходиш і думаєш, а ще прийдеш за собою. А можна я тобі сповідуюсь? Що? Матушка, можна вам сповідуватися? Давай. Матушка. Давай, матушки, звісно, матушка, що не сповідують. Ти ж руки поклади на голову мені. Так. Матушка, дивіться, я приходжу голодним до супермаркета. Так. І, як правило, що я роблю? Я заходжу у відділ, де продають куряче філе. Так. Я беру два. І їм сирим? Плачу за одне. О, як? Є як таке, тобі це вдається? Бо я буває, що я беру хліб, багети, беру два, з'їдаю один, а плачу за один, серйозно. Правильно? І я думав, що за цим слідкують в супермаркетах. Насправді я з'ясував це на цукерках. Коли я жер перший раз головні цукерки країни. Серйозно. Вибачте, матушка себе так не поводить. А ще більше того, я положив на місце один пакет, зжерши три цукерки. Ну, коротше кажучи, голодним я ходжу. Що, прощаєте чи так, прощаю. Прощаю, відпускаю тобі гріхи. Йди з Богом за свій край столу. Дайте поцілувати руку. Я ще, давай, тепер все. І ви, батюшка, ну я ж теж хочу зізнатися. Да не бать. Я їм все, що мені пропонують на ринку. На лівобережному ринку я приходжу і їм всі помідори, огірочки, але я іноді кажу, не треба мені давати пробувати, краще положіть в пакет, але не рахуйте за це. Так ти нормальну річ робиш. Нормально? Да. А, ну тоді, бачите, це ж не гріх особливо. А той, хто тобі свинячу голову не дарували ніколи? Так ти ж говорив, що ти мені подаруєш. На Новий рік я подарую на Новий рік, будь ласка, голову. Свинячу голову. Так, досвід сьогоднішніх наших ранкових гостей, він не один, правильно, не може тільки Баловін цим похвалитися, або наш гість Баловін. Є міжнародний досвід, коли люди відмовлялися від грошей, да, і намагалися собі і іншим довести чи з'ясувати, чи можна прожити без грошей. Правильно? Ну ось, наприклад, можна згадати вже досвід, який зараз тиражують майже по всьому світі, тому що досвіду вже 17 років, але жіночці вже більше 17 років. Її звати Хайде Марі Швермер. Вона не користується грошима дійсно 17 років, при цьому заявляє, що ці роки були для неї набагато щасливішими, ніж попередні. Уявляєте? Почалася її історія 22 роки тому, коли після розлучення вона переїхала в місто Дортмунд. Що там сталося? В цьому місті вона помітила велику кількість бездомних на вулицях, яким вирішила допомогти. Вона відкрила невеликий обмінний пункт, куди будь-який бажаючий міг принести будь-що, що у нього є, або те, що йому не потрібно. Те, що використовував раз або двічі на два роки і немає ніякої в цьому потреби. Ну і крім речей у цьому місці можна було обмінятися якимись-небудь вміннями і навичками. Про банк часу, про який я тобі говорила, який зараз існує в Дніпропетровську. Пізніше, Хайдемарі, зрозуміло,
зрозуміла, що в неї є речі, якими вона не користується і які їй ні до чого. Вона перестала купувати речі, які не роздавши старі, але поступово перестала купувати будь-взагалі що-небудь. Ось такий в неї досвід. Що? А, про комунальні послуги. Вона так само, як і її сім'я Фелмар, стала працювати включно в обмін на оплату комунальних послуг. А коли захворіла, займалася самолікуванням. Ось такий варіант її досвіду. Молодий фін, ви ж фіни, ви знаєте, ребята такі цікаві. Да? Томі Ассікайнін займався тренінгами в області організації управління, вів семінари в різних країнах. Вперше, без грошей він спробував обходитися 2009 року, йому було 28 років, вже досвідчений вік. Експеримент йому сподобався і переріс у стиль життя. З липня 2010 року, Томі подорожує без грошей в кишені по Європі, Центральній і Південній Америці. Його стиль життя, панове, увага. Ну, ви чули про це життя. Автостоп, фриганізм. От про фриганізм я нічого. Ні пофігізм, а фриганізм. І загальна любов. Він вважає, що чим більше ти віддаєш людям, тим більше Всесвіт піклується про тебе. Не віддає тобі, а піклується про тебе. Ну, тому що в нас тобі завжди так, що мені дадуть, правильно? Так. Він каже, отака його філософія. Послухайте уважно. Ми народилися в безгрошовому світі. Грошей ніде не існувало в природі. Грошей. Це просто угода між людьми, ці гроші. Це неприродно і перестає існувати без нас. Необхідно почати будувати відносини заново. Чи не очікувати нічого натомість, коли ви допомагаєте іншим? Утопія припускати, що ми можемо експлуатувати цю планету і один одного, як ми робимо це зараз, без серйозних наслідків. От, ще, наприклад, їжа з помийок. Він не розуміє, що таке фриганізм. Що таке фриганізм? Оце їжа з помийок, це фриганізм. Ні. Я не розумію, що таке. Їжа з помийок, це я не буду наводити цей приклад, оскільки, ну, навіть за часів. От хто мені скаже, що зараз погане життя, дійсно погане життя, непросте, важке. Але коли я приїздив ще рік тому на квартал 50 літ октября і бачив, як люди копаються, коперсаються в помийках. Там йдуть цілі пенсіонери, ненормально вдягнені, чистенькі йдуть, худенькі. Так. Я тобі хочу сказати, моя бабуся пережила і війну, і голод, і вона жодного разу не допустила, щоб в нашій хаті, в будь-якій хаті, яких вона знала, заходила, викинути і був шматок хліба. Жодного. Вона до останнього, маючи достаток, доїдала і скромно жила. Ну, короче, хотели посоветовать, а все равно, видишь, как реалии возвращают нас к тому, что сегодня, на сегодняшний день, вот к тяжелым социальным вещам. Ну, я вот чуть-чуть отвлекусь. Марк Бойл, ирландец-бизнесмен. Вот был себе такой бизнесмен Марк Бойл. 30 років відмовився від грошей з екологічних міркувань. Заклинило його екологія. Коли, працюючи на продовольчій компанії, зрозумів, що суспільство споживання не цінує вкладеного фермером праці та природних ресурсів через те, що між виробництвом і споживанням лежить посередник, гроші. Тобто суспільство, фермерська робота, вона не варта нічого. І навіщо там працювати? Що він зробив? Протягом 3 років він жив простим сільським життям в трейлері неподалік Бристоля, займаючись натуральним господарством і вирощуючи овочі, фрукти на плантації. Тобто я для себе буду це робити. Хто хоче там отримати, отримає. Але так, щоб на продаж і заради грошей, да, щоб збагатитися, як фермери оце, живуть і днями, і ночами. Своїм досвідом він почав ділитися на особистому сайті в книгах і лекціях. 2007 року Бойл створив міжнародне співтовариство «Фрікономі». Людина без грошей, прожити рік без грошей. Рамки проєкту такого були. Сьогодні спільнота об'єднує, панове, увага, 52 тисячі людей в 181 країні світу. Тобто трейлер, навіть не підключений до електро там якоїсь енергії, чи може там у нього генератор стоїть, я не знаю, за рахунок чого він здобуває. 52 тисячі людей вже його наслідують. Але наше керівництво зробить податки і для цих людей, які не використовують нічого, скажуть, панове, трейлер стоїть, платіть. І ще, це попередження від нашого першого гостя. Ще раз нагадаю, в нашій студії сьогодні був президент Асоціації кризових менеджерів України Павло Михайліді. Я його запитала про депозити. Зараз дуже багато реклами з'явилися банків, які пропонують вкласти депозити. Борони вас Боже, неважливо, яка зірка вам розповідає про те, що все в нашій країні все буде добре. Неважливо, який це банк, неважливо, які програмні ставки. Кладіть в свою банку. Ось це говорять експерти банка. 3-літрова, в кого 2-літрова, можливо, у когось і півлітрова. Набагато безпечніше.
Ну, це дивіться, щоб не говорили, що я вас не попереджала. А був у нас Охрименко, який кричав, що треба депозити нести, що треба в гривнях все зберігати. Був же ж такий, пам'ятаєш? До речі, зараз з'явилися ще депозити на половину. Вкладаєш в гривню, а отримуєш в доларах. Але в будь так, це, ну, це який, отримаєш... хто розводить так? Хто, ну, який банк розводить? Ну, є такі банки. Дніпропетровський якийсь? Чи... Ой, Дніпропетровську сьогодні привіт не передали. Я Яков Безбах. Я, до речі, хто голосував за Якова Безбаха, я вам сьогодні покажу, чим він займається у Верховній Раді. Заняття його важке і непідйомне. Ну, мабуть, тільки від того, що отримує маленьку заробітну платню. Доброго ранку! Вам привіт! Ой, нам вірша знову написали. Та ще й великого такого, що я не можу ніяк його доверху дотягнути. Може, дай я дочитаю, бо ти так погано читаєш вірші. Вам привіт від Тетяни Булави, 1937 року народження. Вона, по-моєму, про своє життя написала, як дитина війни виживала. Може, витримки вам згодиться до теми. Дитина війни 41-45, ось до мене вже зима підкралась. До фінішу впливу. Можна я прочитаю? Будь ласка. Ось до мене вже зима підкралася, до фінішу пливу. Пізно за перо, напевно, я взялася. Треба поспішати, поки ще живу. Мій батько Дмитро, мама Марія. 1930 році вони побралися, про щастя була у них мрія. Та так, як хотілося, не сталося. Страшні роки тоді настали. Селянок у колгосп заганяли. Хто не йшов, хліб відбирали, голодомор влаштували. 14 маминих братів і сестер повмирали. Хоч і добрі тоді статки мали. Хліб у них позабирали, хлібоздачу відрапортували. Тато з мамою до колгоспу записалися, там баланду варили, той живими зосталися. За ту баланду в колгоспі робили, чорна хмара насувалася, велика вітчизняна починалася. Фашисти наближалися, ми без статуся зосталися. По глинищах ховалися, від бомб і куль спасалися. Фронт дуже прийшов, великий. Ну дуже великий вірш. Дуже великий, він просто величезний. Дякуємо вам, Надін, Дружиніна, за те, що ви нам написали його. Панове, зайдіть, будь ласка, хто є дописувачі на нашій сторінці, почитайте, це людина написала в віці про своє життя. Юрій Лисенко написав: в нашій банці часи спішат, Валера. Треба трошки якось... поспішають? Так, так, так. 9:51:31. Перевірте, до речі, годинники. Так, по поводу виживання, мої знайомі в місті Артемовське Донецької області працюють в Донбас Геології. Вона працює в місті повної робочої неділі 4 дня в місяць. Получають менше 500 гривень. Розберіться, будь ласка. Макс, ну от... Розберіться, будь ласка. Так, і ще з чим нам потрібно розібратися... Валера, интересно, если все перестанут умываться, смывать в туалете, ходить в парикмахерские, станут латать одежду, ну и отказывать в прочих естественных потребностях, на кого мы станем похожи? Ну, приблизно на предків своїх. Ну, що, не були так шкіра, правильно сиділи та й латали, занять-то у них було небагато, але заняття були важливі. Привіт, курасанчики, без денег прожить можна, і первими це поняли комуністи, поэтому і попытались воплотить в жизнь лозунг каждой советской семьи отдельную квартиру к 2000 году. Лишив человека земли, которая, по сути, кормила людей, независимо от того, сколько что стоит. Так получається по Сергію, що треба переходити на натуральний обмін. Ну, до речі, я вам хочу сказати, я в найближчий час планувала собі зв'язати шапку. Так як в мене шапка виходить тільки одна і дуже довго, і я її дов'язую тільки до лютого місяця, коли вже, в принципі, шапка не дуже потрібна, то я вирішила скористатися послугами тих, хто робить це набагато швидше і якісніше. І я вам хочу сказати, ну, важкувато знайти тих жінок, які в'яжуть за свої, ну, своїм вміннями, своїми руками. Я, слухаючи твій пост, зрозумів, що в моїй коморі є речі, які потрібно хоча б на щось обміняти. Ну, вже купити. Ну, наприклад, в моїй коморі є підбори. Отакі от підбори, Юля. Валера, ну, твої? Ні, не мої. 43-го розміру. Твої, Валера. Та не мої. 43-го розміру. Дружина замовила собі їх інтернетом. Але ж... А який мій розмір? 40-41. Та ну. Тю, що та ну? Запитай, скільки в жінок розмір 40-41. Це я зрозуміла, без питань. Ну, якщо у тебе буде 35, це буде дивно з твоїм зростом, Крапівіна. Ну, дивися, вона замовила, але ж там різниця в розмірах цих іде. От якщо інтернетом, та є дебільні такі розміри, приходять 43-й розмір. І коли ми на них подивилися... Але ж, якісь людина, яка там...
Травісті якась діва, травісті чи трансвестіт. Так Монро віддайте, продайте. Ні, ну, до речі, ця ж Періс Хілтон теж не 43-й розмір ноги. Так от, відда, що значить віддати? Продай, я кажу. Віддати. От я тобі кажу, стоять вони 43-го розміру. Ну, така ж історія повторилася з чоботами. Теж. Замовили 40-й. Прийшли, я беру свою ногу, висовую. А в тебе який, до речі? 43-43,5. Висовую звідти оце начиння, такий валяночок там є, до мінус 50 морозу. Висовую, і моя нога туди спокійно залазить. Валір, слухай, так це шанс, в тебе знаходиться все для твого костюму, травісті діви, а ти не можеш оце почати вже кар'єру. Українська, добре, почну. Українська правда. Аваков повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. Незабаром у Києві не буде ДАІ. Хто готовий бути патруль? Серйозно, скоро в Києві не буде ДАІ, буде нова поліцейська патрульна служба з новими підходами, правилами, новими людьми. Сподіваюся, з новою вашою довірою. І з 20 січня 2015 року ми почнемо набір людей на навчання і нову патрульну службу Києва. Конкурсний відбір і тестування, 3 місяці жорсткого тренінгу і навчання, знову тести. І коли я, як гадаю, 50% пройдуть усі випробування, отримуємо навесні нову патрульну поліцейську службу в Києві. Прошу подумати тих, хто готовий стати новим поліцейським патрульним. Дорога відкрита для всіх: і військових, і міліціонерів, і студентів, і дипломованих спеців. І головне, принциповий і доброзичливий настрій на нову якість. Приходьте, тести плюс навчання, приймайте нові правила, високу зарплату на рівні з відповідальністю. Ви будете поліцейськими, патрульними, будемо змінювати країну разом. Отакий звіт Авакова. По-новому. Будь ласка, панове, почитайте Аваков. Запрошую вас стати патрульними з високою зарплатою. А прямо Аваков так запрошує. А даїшник може жити без грошей? Валір, я все розумію, але зараз в мене язва говорить, а тарифи на штрафи теж будуть нові. Попереду будуть новини, найсвіжіші, які тільки можуть, і всі побачать із Дніпропетровська, я сподіваюсь, як працює невтомно у Верховній Раді, як і в Безбах. 57 шикарних секунд. Дуже скоро, але після реклами. Десята в Україні. Новини на ТВА у студії Марія Клюк. Доброго ранку. За ніч бойовики обстріляли військових 25 разів. Це своєрідний антирекорд оголошеного режиму тиші. У хід пішла артилерія, з градів терористи цілили по військовим біля міста Гірське, що на Луганщині. Знову стріляли по терміналу Донецького аеропорту та позиціях сил АТО у 13 населених пунктах на сході України. Продовжують бойовики і повітряну розвідку на безпілотниках. На Маріупольському напрямку активізувалися польоти безпілотних літальних апаратів. З 16.50 і до 22.25 вчорашнього дня безпілотники було помічено 6 разів у небі над Талаківкою, Сартаною, Черненко і Гнутове. Варто зазначити, що українські військовослужбовці продовжують укріплювати свої позиції та відновлювати боєздатність. У районі Новоазовська російська диверсійно-розвідувальна група потрапила у засідку. Кілька російських військових загинули, їхній командир поранений. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Росіяни потрапили у засідку, пересуваючись по контрольованій бойовиками території. Водночас на Донбас прибули близько 500 солдатів та найманців із Росії. 100 з них нині у Петровському районі Донецька. Російські військові екіпіровані під бойовиків ДНР. А в районі Сніжного зафіксовані переміщення 400 російських найманців, які пройшли підготовку у навчальному таборі в Ростові. Тим часом в районі Бахмутівської траси терористи перекинули до 5 бойових броньованих машин та конвой постачання. Сьогодні о 14-й годині має розпочатися засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Представниця ОБСЄ Хайді Тальявіні заявила, що на цій зустрічі обговорять 4 блоки питань. Йдеться про припинення вогню усіма сторонами, відвід з обох боків важкого озброєння, обмін полоненими всіх на всіх, а також доставка гуманітарних вантажів на підконтрольні бойовикам території для недопущення гуманітарної катастрофи. Від України на перемовах знову буде Віктор Медведчук, лідер проросійської партії «Український вибір» та кум Путіна. Нагадаю, про зустріч у Мінську домовилися під час телефонних переговорів Петро Порошенко, федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель, президенти Франції Франсуа Оланд та Росії Володимир Путін.
Україна – одна з найбільш небезпечних країн для журналістів. У 2014 році тут загинули 7 співробітників ЗМІ. Про це повідомив Міжнародний комітет захисту журналістів. Усі втратили життя на сході України внаслідок військових дій через агресію Росії. Серед них 5 росіян, італієць та українець. Усі смерті сталися на контрольованій бойовиками території. Разом з тим, статистика не враховує вбивство В'ячеслава Веремія у Києві під час Майдану. Найбільше журналістів загинуло у Сирії, не менше 17. В Іраку говорять про 5 смертей. НАТО не збирається найближчим часом переймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Про це генсек організації Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю норвезькому телеканалу NRK. Він наголосив, необхідно провести серйозні реформи в обороні, у боротьбі із корупцією та держуправлінні, перш ніж Україна зможе подати заявку на членство. Столтенберг не став прогнозувати, як довго триватиме процес важких реформ. За його словами, самі українці вважають, що на це піде не менше 6 років. Янукович заговорив. Екс-президент дав розлоге інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Так він натякнув, що розгін Євромайдану організував колишній глава адміністрації президента, а нині нардеп Сергій Льовочкін. За словами Януковича, розгін активістів був провокацією проти нього для того, щоб перевести мирні акції протесту у радикальне русло. А за розстрілом Небесної Сотні стоять стрільці Майдану, певен він. Крім того, Янукович відхрещується від мільярдів доларів на його закордонних рахунках та переконує, що не фінансує бойовиків на Донбасі. Президент України Петро Порошенко відправив у відставку 77 голів районних адміністрацій. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті глави держави. Звільнення глави райцентрів із 18 регіонів країни. Нагадаю, раніше Порошенко звільнив заступника глави СБУ. 1 650 000 000 доларів НАК «Нафтогаз Україна» перерахував «Газпрому» як оплату за блакитне паливо. Це гроші за отримані і неоплачені раніше обсяги газу. Таким чином, згідно із досягнутими у Брюсселі домовленостями, «Нафтогаз» двома траншами виплатив 3 100 000 000 доларів. Це гроші за блакитне паливо, поставлене «Газпромом» у листопаді-грудні минулого та квітні-червні цього року. В НАК нагадують, перший платіж у 1 450 000 000 перерахували 4 листопада. Погіршення погодних умов обіцяють синоптики, а саме мокрий сніг із дощами та штормовий вітер силою до 22 метрів на секунду, а в Карпатах – до 25 метрів. Температура повітря вночі близько нуля, на півночі і сході – 0,2 морозу. Вдень очікується до плюс 3, плюс 9, на півдні – до 12 тепла. В західній частині країни переважно дощі, а з п'ятниці в Україну прийде похолодання та температура повітря поступово знизиться вночі до 6 морозу, на північному сході – до мінус 12, в день до 5 градусів морозу. Періодично очікуються тумани. У Сполучених Штатах 4 людини стали жертвами смерчу. Потужний торнадо вирує у штаті Місісіпі у канун Різдва. Більше 10 людей поранені. Удар стихії зруйнував та пошкодив багато будинків та призвів до масових відключень електроенергії. Без світла лишилися 8 тисяч людей. Губернатор Місісіпі Філ Брайант оголосив запровадження у штаті надзвичайного стану. Кілька смерчів також сформувалися на території південних штатів Луїзіана, Джорджія, Алабама та Флорида. Людина може колонізувати Венеру раніше за Марс. Принаймні, так вважають в Американському космічному агентстві. Летіти до другої від Сонця планети удвічі менше, ніж до Марсу. Щоправда, тиск на поверхні Венери становить 92 атмосфери, а температура – 500 градусів за Цельсієм. Тому колонізувати пропонується не суходіл, а небо. На висоті близько 50 кілометрів тиск нормалізується до земного, а температура становить 75 градусів. Освоювати атмосферу Венери планують на спеціальні дирижаблях, а також будувати літаючі станції. На цьому поки що все. Більше новин об 11:00 від Аліни Мазур. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного та успішного вам дня. Сказала,
що плазма, кредит за 55 міліметрів, головне, коли тобі мальчик на сайті знайомств напише 55 міліметрів, ти не переплутай, не йди так, до нього. Так, погано? Непогано, я просто тобі кажу. Непогано. Давай. Валера, сказали давай... наші глядачі, що не треба купувати зараз туалетний папір. Обухівську фабрику більше не підтримуємо. Газети... Обухівську? Обухівську. Тримай. Тримай. Є бумага. Я зроблю зараз магічне коло. Магічне давай. Коло. Тримай. І ми будемо забезпечені, так? І ми будемо забезпечені. Так. А давай папірчика відірвемо, якщо вони економлять, на Кабмін. Вони ж там виділили на своє це... царювання. На своє царювання. Давай виділимо Кабміну нашому, щоб вони допоможемо їм заощадити. Яким? Арсеній Петрович, будь ласка, ми знаємо, що у вас там серйозний дефіцит, дефіцит фінансування. Отак от можна, будь ласка, зекономити завдяки нам. Валера, я ж тепер знаю, як Аліна Кабаєва тренується в домашніх умовах, Валерка. Їй вже не потрібна давно ця стрічка, так, якою вони? Отак, важкувато, правда. Юлічка, але... вона не зможе своїм так зробити. Знаєш чому? Що? Оцей, дивися, Кретіна, молодець. Але вона так не зможе зробити своїм папером. Five zero. Вона не зможе своїм папером так зробити. Чого? Тому що в неї чотирислойний. А це ж легенький, пробивається пальчиком. Бачиш? Пробивається пальчиком. Якщо це все пробивається пальчиком, Валерочка, то залишаються пальчики брудні. А воно кому нашу? Валерій Кожан нам пише. Та що ви заморочуєтесь? Як прожити без грошей? Та згадайте, як жила без грошей пані Тимошенко при Ющенко. Згадайте її декларацію 9 тисяч гривень за рік. Жила у друзів на хаті. Ти уявляєш? У Юлії Володимирівни колись не було хати. У тих чотирьох хат вона ж могла жити і в тьоті, і в мами, і в своєї жужі, дівчинки жужі. Дніпропетровська варенична все покривала, і мерседес, і все. Так, але вона у друзів жила. Без грошей. Вислів про неї Ющенко іде в президенти, та вона бомж. А головне потім. 2 роки жила в апартаментах, пила, їла, культурна програма під вікнами, візити подруг та друзів. І все це без грошей. Після цього, всього, яка перспектива? Знову шара у Верховній Раді. Оце житуха, але не заздрю. Крапівна, а хочеш я тобі розкажу, хто жив без грошей? Ходили хто? Чутки про те, що Святослав Вакарчук... Чи теж Божим духом? Ні, він у нього є гроші. Ну він от бувало, що забував їх. Де? Ну, забував, от ну, немає. Де місце теж? От, в ресторан прийде, а грошей нема. Вибачте. Грошей нема, то потрібно що зробити? То водія позичав свого, водію купив винний. Отак він навчився співати. Отак він навчився натуральний економити обмін. За рахунок інших. А чого ти думаєш, він так дьоргається? Тому що голодний! Шлунок зводило, і ця звичка залишилася. На святе зараз гавкнули, на Вакарчука. Хто не вірить, хай у друзі Вакарчука запитає, чи є Вакарчука гроші. Буду завжди. Так, доброго ранку, курасанчики. Можна робити і віддавати щось просто так, і добро повернеться. Починати потрібно з себе, а не сидіти і говорити, мені нічого ніхто не дає, чого я повинен. От 2 роки тому знайшла сайт «Дар-удар», де люди віддають різні речі, які їм не потрібні. Просто так, починаючи від одягу і закінчуючи електронікою. Одна людина дарує мені, я дарую іншій і так далі. Є і спільні посилки між містами і навіть між країнами. От, є ще новорічна акція анонімних дідів морозів. А моя мама цього не розуміє. Каже, що я в секту потрапила, Світлана Мульченко. А, ну, тобто, що Світа в секті перебула? Сектантка, так, віддає. У мене, знаєте, теж була така сектантка, моя сестра із Москви. То вона мені щось давала там поносити, то потім до мене приїжджала і говорила, принцеса така, як я, хочу отаке, отаку от суконьку, яка в тебе висить. Ну, активізувалися твої підписники, підписачники, або під... Ну, добре. Сьогодні передача отлична. Предлагаю делать хотя бы раз в неделю виїзну передачу по регіонам. Это была хорошая бы идея, действительно. А лучше где-то поближе к АТО. Послушать людей. Поближе к АТО. Послушать людей. Сараула чуть-чуть сбавь обороты против Крапивиной. Крапивиной с маленькой буквы, Сараула с большой. Вот. Письменник нам написал, Эдуард. Эдуард, дякую вам. А так класс. Эдуард, спасибо за я вас не люблю.
От я вас не люблю. Тепер пишіть тільки йому. Вашій любові. Валера, чого ти переживаєш, що у мене грошей нема? Почекай, і в тебе не буде. Дід Тризуб Бандерштат написав. Не волнуйтесь за туфлі 43-го розміру. Скоро буде прийнят закон о толерантному отношении к секс-меншинствам. І на свадьбі невести розгребуть туфлі 42-го, 46-го розміру по любим ценам. Ще можна? Купили ліки. Заболіли донька і двоє внуків. А жити, їсти, платити за квартиру, чим? Всі гроші витратили на ліки. Не нужно сміятися, Валер. А я не сміявся, это Юлька сміялась. У мене розмір ноги 44. Это большая проблема что-либо купить. Тоже покупаю обувь в Америке. Жду фото туфель. Може, віддасиш, Валера? Вони 43-го. Відмазався. А ще мені повідомлення. Можна одне? Я замовкаю. Валера. Боже, який ти прекрасний. Варікоз, як і геморой. Бо це хвороби ідентичні. Хвороба водіїв та офісних працівників. Ходьбою її не заробиш, а навпаки, це не для ефіру. Просто професія не могла не зауважити. І будь терпішнім до Юлі, вона ж дівчинка, а взагалі ви супер. І ще мені пишуть, що... О, хороше повідомлення. Ні-ні-ні, про це, про варикоз. Як інфаркт, це генералізовані колонії паразитів. Іноді приобретених, іноді получених від родителей. Почитайте Є. Лебедєва, Єлісєєву і Сімонову. Станете здоровіє, перестанете зависеть від врачей і фармакологів. Панове, запишіть. Лебедєв, Єлісєєва, Семенова. Кто вот там ходит, паразиты, какие? Или врожденные, или от родителей? Не-не-не, какие колонии там ходят, генерализованные? Генерализированные. О, ты же все бачишь, а ходят те колонии по Валерии. Конечно, ко мне маршалы не прийдут и рядовые, звісно, только генералы. Звісно. Привет, а чему не поехать в село, где повно покинуть хат и живи, працюй безкоштовно? До речи, я пропоную винести Верховну Раду и продать под нею землю за великие кошти. Нехай там будут величезные будинок і розселять людям, які це потрібно. До речі, я в списку теж можу стояти. А чому? А тому, що там відбуваються речі, які нам особливо не потрібні. Як і в Безбах, за яку голосували в Дніпропетровську. От, шановні виборці, дивіться роботу вашого неусипного народного обранця. Зрозумів. Робота дуже важлива, важка. Напевно, це прихований якийсь манускриптичний текст. Я ще помітив, якщо ви хочете зекономити на прикрасах, ви ж побачили, да, да? На пальці. На Новий рік, будь ласка. І таке можете набити. І на 5-10 років. Бриллянтом можна, да, 5 карат. Що хочете. Можете, так, знаєте, як така печатка на один палець, зразу на 5 надягається. Хто цих безмозлих людей випускає на екран? Аж блівати хочеться. Підіть, а то позиви все сидите перед телевізором, потім прибирати. Риженькі, рижеватенькі, рад, що вас не закрыли, как работаете, мне нравится. Спасибо, ребята. Нам всегда нравится, когда кто-то хвалит, да и ругает тоже конструктивно. Сегодня перед Крапивина. Смотри, у меня есть еще сообщение о том, что можно ли выжить без денег. На самом деле, несколько лет назад, я уже такі ціни не знаю, в принципі, одна дівчина вирішила поставити собі експеримент. Вона зрозуміла, чи вона хотіла з'ясувати, чи можна вижити за 23 гривні на тиждень. 23 гривні. Це було, ну, звичайно, коли продукти коштували дешевше. 23 гривні на тиждень. От, вона купила, це минулого року було, 23 гривні на тиждень. Вона купила кіло гречки, десяток яєць, ну, тобто всі ціни перемножую на 2, да? Окрім гречки, 300 грам помідорів, 300 грам огірків, 300 грам зеленого перцю, разом там була тоді сума 22,87. Треба, і 13 копійок вона заощадила. Отже, зразу зрозуміла ця людина, що кожен день потрібно буде харчуватися однаково. Порахувала кількість овочів, поділила, да, на 3 сніданки, 3 обіди, 3 вечері. Що в неї виходило? Значить, використовує, значить, сніданок. На сніданок в неї був салат, в якій кришиться по пів помідора, пів огірка, пів перця. Використовувала сіль, спеції, рослинне масло зі своїх запасів. Так. Обід. Одне яйце варене або смажене і порція гречаної каші.
правильно харчування, вечеря – порожня гречка. Крім того, використовувалися кава і чай теж зі своїх запасів. Тобто трошки більша сума вийшла. Враження. От враження цієї людини. Це була дівчина. Довелося нелегко. Перші два дні дуже сильно хотілося їсти. Але допомагало те, що чорний чай або каву пила без обмежень. На третій день стало легше. Організм звик до прийомів їжі в один і той же час. Снідала в 9-10 ранку, обідала 13-14 і вечеряла в 18-19 годині вечора. Ну що може сказати вона? Пуста карма. Скинула за тиждень 3 кілограми. О. Я більше скидав. Ну, але ж почекай, це вона без фізичних навантажень. В принципі, зрозуміло, що економно жити і витрачати на продукти харчування можна. Це Сеня, напевно, так теж зрозумів. Але я б збільшила ліміт витрат хоча б 2 рази. Тобто це мало, 28 гривень, 23 гривні на тиждень, це минулого року, я підкреслюю. Тому що мені, наприклад, важко без хліба і м'яса, однак експеримент був цікавий. Панове, ну багато хто з вас перебуває в таких експериментах щодня. Ми завтра обов'язково покажемо той момент, фрагмент, коли свій холодильник відкривав Арсеній Петрович Яценюк. Що входить в його пустий раціон, ми дізнаємось завтра. Але сьогодні я б хотіла вам показати наостанок котиків. Ну що... Погано живеться, але хоч котики нас врятують, Валер. На них подивишся і вже їсти не хочеться. Чесно. Ну, дивися. Давай, гладь мене. Ні, гладь. Ні, знову. Давай, стій. Так все, вона стоїть просто, обіприся на мене, обіприся так на стій. Там ці. Ти моя кішечка. Мур-мур-мур. Іди корм поїж під ялинкою, я тобі навалив, хотів сказати, положив, наклав. Фу, ще гірше, господи. Вибачте, будь ласка. Я тобі там поставив. Я тобі поставив. Я зараз до друзів твоїх звертаюся, не ходіть до нього в гості. Кстати, і в гостях, так як в мене в студії. Панове, ще нас закликає наш глядач. Наверное, он делал этот експеримент. Дякую вам. Кстати, економії туалетної бумаги. Поміряйте длину рулона і сравніть з длиною, указаної на етикетці. Вот где економія і надуваловка. Юлечка, ти поняла, рулон туалетної бумаги. А ще інтересна штука. В фастфудах происходит. На красному стаканчике з известным напитком написано 1 мл, да, там, ну, наприклад, 500 мл. А насправді там трошки менше. Можете переміряти і подати позов, до речі. Слухайте, але ж зараз із цією кризою вимагають навіть орендарі ресторанів, щоб зменшували вартість. Ти ж знаєш, за якою космічною вартістю все це продавалося? Тепер треба менші апетити. Пуста вам каша, щоб була, шановні депутати. Це сьогодні побажання, завтра, можливо, щось буде хороше, чесно. Валера, мені страшно, не бойтесь, боюсь, вас закроють. Ви всіх нанізуєте на ниточку, як без вас? Та, ні одна ніт. Я вас люблю, Дмитровка. Дмитровку любим садіть полуницю. І ті, хто там у вас, Дмитровці, ви знаєте, слідкуйте за Арбузовим. Так. Арбузовим, так. Сидівший в раді Крапівіна з Большой. Едуард Пі нам написав. Друзі, Едуард Мурм. Ну що, ставимо експеримент Крапівіна. Давай, до завтрашнього дня живемо без грошей. До речі, я сьогодні випадково... А як ти сьогодні будеш нас я забув гаманець, думати? Ти не повіриш. З правами, якщо мене даїшники зараз зупинять, ну, з усім, на з картками. На корпоратив, коли потрібно скидатися, ти обов'язково гаманець забуваєш. Які корпоративи? Я не хожу на корпоративи. Якщо ви хочете мене запросити, то я вам можу надати послуги свого приходу туди. Валера, ось тобі подарунок на Новий рік. Іди. Дякую. І що? Іди. А тут можна? Знімай. Добре. До завтра.